Почуй мене, я ж тут, де тільки я піду, що мир душі знайти. Господи, до тебе хочу я прийти, тобі я хочу віднайти для серця радість і спокій. Прийми мене, я твій. Отче, мої гріхи прости, тяга з душі здійми, спокоєм наділи, самого не лиши, до неба доведи. Слава Богу, брати і сестри, можете присісти, в кого дає місце. Я читаю Боже Слово. Сьогодні, слава Богу, є багато братів. І я дуже вас прошу, сестри, брати, давайте будемо в молитовному стані. Свого часу два царі ішли в обхід пустинею, і коли зайшли далеко, не стало води. Величезне військо, немає води. І навіть один упав уже в паніку. Що ж буде? Певно, Бог привів нас сюди, щоб всіх тут в пустині погубити. Що буде? Ви знаєте, коли паніка десь у війську, в армії, все. Вже тоді блискуча перемога ворога. Але один цар, там був Йосафат, і він каже, чи нема тут пророка Господнього? І хтось сказав, є. Єлисей, той, який подавав воду на руки Ілії, в нього, каже, є слово від Господа. І кличуть його, а він каже, покличте мені гуслиста. І коли той заграв, рука Господня торкнулася Єлисея, і він став казати, копайте. Ось тут рви за рвами, не побачите вітру, не побачите дощу, як Господь дасть воду. Слухайте, вони не мали ніяких засобів, щоб копати. Вони там не мали з собою лопат чи ще щось інше. Може, хтось руками своїми розривав пити, жажда стомилась, стомила, губи пересохли. Копали, може, хтось своїм мечем, хтось тим списом копав. І вони побачили, як пішла вода. Алілуя! Слава Богу, брати і сестри! Ми сьогодні теж будемо копати на цьому місці. Я знаю, що Господь пішле свою живу воду. Алілуя! І ось я читаю Слово Господнє, такі слова Євангелія Луки з 19 розділу. А коли Ісус прийшов на це місце, поглянувши, побачив його і сказав, Закхею, злізай скоріше, бо сьогодні мені треба бути в тебе в домі. Мені дуже сподобалось, і чому сьогодні із самого ранку прийшли мені ось ці слова. Дух Святий їх поклав. Злазь скоріше, мені потрібно бути сьогодні в тебе в домі. Я дивлюсь, брати вже переглядають записки. Скільки є таких, які сьогодні чекають, щоб Ісус прийшов до їхнього дому? Алілуя! Скільки сьогодні прийшли на це місце і чекають, щоб Ісус прийшов, щоб Він торкнувся їх, брати і сестри. І ось, я від самого початку не читав, але процитую. Це був багатий чоловік, але низький ростом. Він не міг за людьми бачити Ісуса, тому що тисячі людей ходили за Христом. Хоч він мав повні достатки, всього мав начальник і славу, все, що хотів, він мав в тому світі, але душа його стомилася. Довго він страдав і вирішив, що ось коли він буде йти сюдою, я вилізу на дерево. І я побачу звідси його. Він ніколи не зустрічався, не знайомився, не знав, хто він і що, але чув багато про нього. І ось коли Ісус наближався, то все місто чи то село, куди йшов Ісус, приходило в рух. Він швиденько виліз на дерево, на смоковницю і дивився вниз.
але бачить той, кого він хотів бачити, як величаво він ступав вперед, ішов прямо до дерева, підняв голову і каже, звів свої очі, Закхей, знай скоріше, мені сьогодні потрібно бути в твоєму домі. На такий поворот не чекав, чуєте, Закхей, що той, про якого так говорили, який відкривав очі, що хоче бути в його хаті. Може, ти не чекаєш, може, ти від тебе всі відвернулись, може, ти не сподіваєшся на те, що він може ще тобі допомогти, може, ти розчарувався, але чуєш, він сьогодні хоче прийти в твій дім, у твоє серце, у твою душу. Він заговорить слово, як свого часу один казав начальник, скажи тільки слово, і слуга мій видужає. Одне слово тільки скажи. І я хотів би, щоб сьогодні Дух Святий говорив до нас своє святе слово. А ми будемо молити, щоб Господь сьогодні своїх сосудів використовував, щоб дійсно Дух Святий наповнив, щоб нам чути сьогодні голос Божий. Я одного разу тут навіть був на служінні, нагадую, я сьогодні ще раз нагадаю. Я пам'ятаю, як одна дівчинка прийшла в дім молитви. Вони тата не мали, сім'я. Мама захворіла, маленькі хлопчики, дівчатка, сироти. І мама дуже тяжко лежала, навіть не могла піднятися, щоб зготувати їсти дітям. І старшій доньці вона казала, доню, ось там у селі, бо вони жили далеко на хуторі, там у селі є дім молитви, там моляться, піди. Ти туди і розкажи Богові все, щоб він допоміг, щоб ви не лишилися круглими сиротами. І коли мама сказала, ця дівчинка своїми маленькими ніжками поспішала через поле, на якому росло жито, дім молитви. І вона так несміливо прийшла перший раз, відчинила двері, зайшла, вона чула, там співають уже пісні. І всі побачили, незнайома дівчинка маленька сама прийшла, присіла вечір, а вона прийшла увечері. І коли схилили коліна, вона за свої дитячі колінця стала казати. Ісус, я тебе прошу, ти бачиш, ми маленькі сироти, і ми не хочемо лишитися круглими сиротами, наша мама тяжко хвора. Ісус, я тебе прошу, вона плакала, піди до нашої хати. І ось як ти вийдеш звідси, то повертай наліво, йди вздовж села, аж кінець села, а там з правого боку жито. І є стежинка, ти придивися, і та стежинка заведе до нашої хати. І вона по-дитячі, як розуміла, все розказувала. І каже, коли ти прийдеш, відчиняй двері, вони не замкнені, зайдеш в коридор, а там знову чиниш двері з правого боку на ліжку, буде лежати мама. Вона поплакала, і всі побачили, після того ця дівчинка витерла сльози, вибігла на вулицю і побігла. І коли вона бігла, стрімко бігла додому, і вже її на порозі зустрічала мама. А вона кричала, мама, я знала, що Ісус пішов, я йому все розказала. Сьогодні розкажи твою біль, твоє горе. Може, сьогодні груди твої стиснуті під тим гріховним тягарем. Розкажи Ісусу все, він прийде в твій дім. І він каже, знай скоріше. Закхей, потрібно злізти, може ти високої думки про себе опусти, смирися сьогодні перед Богом. Бог каже, ось на кого я призру, на смиренного, сокрушенно серцем і на тремтячого перед словом моїм. І тому зараз на закінчення, брати, сестри, я хочу, ми схилимо голови. На закінчення моєї проповіді схиляємо голови, щиро молимося, щоб Бог благословив це служіння. Молимося.
Благословен Господь і Бог наш. Ісус, ми Тебе дякуємо, що Ти є Бог людинолюбивий, Ти є Бог милуючий. Алілуя! Що Ти любиш Твій народ, слава Тобі, Ісус! Господи, ми дякуємо, що Ти радуєш нас. Ісус, ми сьогодні хочемо чути Твій голос. Ти знаєш, скільки сьогодні чекають, щоб Ти прийшов в їхній дім, Господи. Алілуя! Ти, куди приходиш, там радість, Ти витираєш сльози, смерть тікає, хвороба втікає. Бо Ти сказав, що Ти є дорога, правда і життя. Алілуя, Ти є життя. І Ти сказав, я живу і вижити будете. Слава Тобі, Ісус, за Твої обітниці, що Ти даєш життя. Що Твоя сьогодні вода, вона подається народу Твоєму. Благослови, щоб кожен міг напитися, наповнити свої міхи тією живою водою. Господи, щоб ніхто не заблукав в пустині, але щоб Твоє ім'я прославилось. Благослови, Господи, кожного присутнього, і будь звеличений, хай Твоє ім'я прославиться, бо Ти єдиний достойний хвали, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Як ваше серце світрану оберне, спасуйте, в молитвах розкажіть. Він білю тишить вам вихід покаже, ран тих немає, що спас не згоїв. Спас кілька у смутку, світло не зряжим, не ніжним сила спасила в борні. Голос боргів і все скривжені мови спас ваші рани, загоїть усі. Спас кілька у смутку, світло не зряжим, не ніжним сила спасила в борні. Голос потік і все скривжені мови спас ваші рани, загоїть усі. Я як смогу пару слов скажу по-русски. Первые слова, которые я начал изучать на русском языке, первое, что мне хотелось сказать через этот русский язык, хотелось сказать людям об Иисусе. И поэтому с Божьей помощью я попросил одного брата, и он перевел эти все песни с румынского языка. Я буду петь песню про сироту. Если ты сирота, на свете нету мамы, и наслаждаться не успел в ее любви. Так часто слезы льешь и горько проклинаешь судьбу жестокую, что встретил на пути. Так часто слезы льешь и горько проклинаешь судьбу жестокую, что встретил на пути. Если ты сирота, отца ты не имеешь, и руку помощи никто не подает, а свое детство ты прожил очень тяжелым. Мечту душила вся тоска, что душу жмет. А свое детство ты прожил очень тяжелым. Мечту душила вся тоска, что душу жмет. Слава Богу! Читаю насамперед Слово Боже, яке написане в 5 розділі книги Єсфір. З першого вірша три вірші. На третій день Єсфір оділась по-царськи і стала на внутрішньому дворі царського дому перед домом цара.
Цар же сидел тогда на царском престоле своем, в царском доме, прямо против входа в дом. Когда цар увидел царицу и свир стоящую на дворе, она нашла милость в глазах ее, и простер царь к свире золотой скипет, который был в руке ее, и подошла ей свирь и коснулась конца скипетра. И сказал ей царь: что тебе, царица и свирь, и какая просьба твоя, даже до полуцарства будет дано тебе. Благословен Бог и Отець Господа нашого Ісуса Христа. Слава Богу, браття і сестри. Ви знаєте, я дивлюся на нас всіх, і ми є безмірі щасливі люди. Написано в Слові Господньому, я не раз, не раз в моїй душі я дивлюся на обставини навколо себе і радію в тім. Браття і сестри, говоряться ті слова. Земля сокрушається, земля розпадається, земля сильно потрясена. Шатається земля, як п'яний, качається, як колибель, ібо беззаконня тяготять на ній. Вона упаде і вже не встане. А нас Бог сьогодні зібрав, даби поставити на тому дорогоцінному, вибраному, краєугольному, крепко утвердженому камені. Алілуя Богу нашому! Алілуя йому, браття, сестри! Має хтось їхав і дивився вверх. Добре робив, що дивився вверх. Милість і любов Господня є з нами, над нами. І написано: блажен чоловік, котрого сила в тебе, в котрого серце, стязі направлені к тебе. Проходя доліною плача, вони відкривають істочники, і дощ покриває благословення. Переходять із сили в силу, являються пред Богом на сьогодні. І сьогодні я хочу сказати, ми не помилилися. Може ти вдовися, може ти сирота, як тільки брат співав. Я тобі хочу сказати, ти не помилився. Я не раз, браті, сестри, дивлюся в Слово Господнє, думаю: Господі, не помилилася вона. В її безвихідне положення, в її борги, і перед нею взаємодавець. І з боку її два сини, і він прийшов і має їх забрати. Її нема чим віддати борги. Але вона не побігла десь шукати в багатого і ще в когось. Вона прийшла до найбагатшого. Вона прийшла перед пророка Господнього і каже: ти знаєш, що мій чоловік, твій раб, він боявся Бога. А зараз прийшов взаємодавець і хоче забрати оцих два сини. Що в тебе є? В раби твоєї немає нічого. Є тільки трошки масла в кувшині. І, браття, сестри, порада. І милість Господня явлена, і ім'я Господнє прославлене. Алілуя Богу нашим. Може ти знімігся, може ти втомився. Ісус тут. Ісус тут і кличе тебе, і ще нас не було. А він уже чекав, подібно як оту самаранку там, біля колодязя Сікарського. Він знав, що вона прийде. Але разом з тим прислухайся до голосу твоєї душі. В самаранці я не раз проповідаю і говорю, в її могло бути 10 із 110 питань. Але вона каже: скажи, де поклонятися? Ото найбільше турбувало, браття, сестри. І в сьогоднішній день я хотів би, щоб ми всі пильнували, щоб ми прислухалися до голоса вічного святого Бога. Як то є важливо, ви знаєте, в свій час написано в Слові Господньому, Бог, коли вів народ ізраїльський із землі єгипетської в обітовану землю, каже для Моїсея: хоча супроводив днем в стовбі облачному, ночі в стовбі огненому, і каже для Моїсея: Моїсей, зроби собі дві серебряні труби чеканної роботи. І вони мають бути, служити мають для созива народів, для підняття стана. І здається, Господі, навіщо? Да все зрозуміло. Підіймається стовп, підіймається стан, двигається стовп, всі двигаються за стовпом, все зрозуміло. Але в якійсь мірі Бог дивився, що народ привик до того. Народ привик до того, і вже треба було наставити своє ухо. Там уже щось розділялося. Може, десь єврейка, мама там в шатрі порається біля своїх дітей, чи то миє, чи то стирає, чи то годує їжу. Роздався голос труби. І вона мусила наставити своє ухо, що він каже, що каже голос труби. І в сьогоднішній день прислухайся, що каже до тебе вічний Бог. Я прочитав Слово Боже, то був один із тяжких моментів в житті народу ізраїльського. Життя народу ізраїльського читалося днями і годинами. Мардохей в розірваній одежі там у попелі перед царськими ворогами.
Але разом з тим написано: «Престольний город Сузи, смятення і плач народі ізраїльському, но там, в царських чертогах, є вона, є Есфір». І він посилає для її там із ними переговори, я не буду в тому поширюватись, але Есфір посилає до Мардохея, Мардохей каже їй: «Не думай, що ти одна спасешся в царському домі. Якщо ти промовчиш, то вибавлення прийде з другого місця, а ти і дім батька твого загинете». Написано, Есфір каже: «Іди, скажи, хай постяться, моляться 3 дні, і я і мої служанки будемо теж це робити, і піду, хоча то проти волі царя. Якщо смерть, то смерть, а якщо жити, то жити». І я прочитав на 3-й день, і Есфір оділась по-царськи. Звичайно, дорогі друзі, дорогі браття, сестри, і всі, хто є на цьому місці, то було знаружі. Але що значить одитися по-царськи? Алілуя Богу нашому! Що значить мати на собі царську одежу? Коли читаємо слово Господнє про Іова, знаружі струп'я, знаружі гноящиеся рани, в руках кусочок черепиці і скоблить себе, а жінка дивиться на нього і каже: «Ти тверд, і все ще в твоїй непорочності, похудій, ім'я Бога й умри». А він каже: «Ти говориш, як одна із безумних, чуєте? Віви говорить царська душа, хіба тільки за добре прославляти Бога, а за те, що він послав, не славити». От що значить людина одіта по-царськи. Поставили сила, отримали багато ударів, обірвана одежа, вернути во внутрішню темницю, ноги заковані в колоду, ноги в полуноч, молясь, воспівають Бога, потрясається темниця, алілуя Богу нашому, узи всіх ослабіли. Я не хочу говорити багато, я в тій системі 10 років працював, я бачив, як там, і не раз доводилося їздити в розиски, але я не про це. Але разом з тим, ніхто не втікає, всі на місці. Темничний страж взяв меч, хотів себе умертвити. Павел каже: «Не роби собі нічого, ми всі тут». Бере огонь, бігає точно. Як скільки було, тільки є. Падає до ніг Павла і сили, каже: «Государі мої, що мені робити, щоб спастись?» От люди, знаружі, браття, сестри, обірвана одежа. І може знівечене тіло, але разом з тим вони внутрі царстві не є. І темничний страж це я побачив. Алілуя Богу нашому! Браття, сестри, я віру твердо знаю, що в сьогоднішній день на цьому місці Бог багатьох одіне по-царськи. Ми всі гарно одіті, хороший час в нашому краї, але разом з тим те не дає нам царственності. Написано: «Возрадуємося і возвеселімося, і воздадім йому славу, ібо наступив брак Канаана, і жіна його приготовила себе, і дядо було її облечся, вісон чистий і світлий, вісон же є справедливість святих». От одежда, от достояння, алілуя, за яке заплатив Ісус на Голгофі, Алфа, Омега, Турмінен. І сьогодні прослави ім'я вічного Бога за те, що та одежа пропонована тобі, за те, що та одежа сьогодні подається, і вона подасться. Алілуя, слава Богу! Рамен гутерменен, лефер бірага турабітонен. Алілуя Богу нашому! Браття, сестри, він достоїн! Він достоїн, лаферега турбаден! Але разом з тим, як ми маємо пильнувати? Ви знаєте, на сьогоднішній день, як маємо пильнувати, даби не втратити отеї одежі? Я не раз, коли дивлюся в Слово Господнє, коли дивлюся на життя навколо себе і бачу те, як багато, і як багато цим не цінять. Сьогодні світ готовий обнажитися, сьогодні світ готовий роздітися, аби тільки роздіти дитину Господню. Написано є в Слові Господньому, я коротенько нагадаю, був момент у житті Давида, завидиш ще зовсім юний, завидиш ще зовсім молодий, і там брати його, 3 брати старші пішли на поле сраження, прийшли філістимляни воювати, але разом з тим написано в Слові Господньому, філістимському стані велетень, Голіаф,
Він 40 днів виступає, і немає в народі ізраїльського мужа, який би вийшов і сразився з ним. Но Бог на те все дивився і розполагає серце батька Ісія, Давидового батька, і посилає він Давида, піди, довідайся. І коли той зовсім юний прийшов, і якраз момент, коли виступав той філістимлянин і почув ці слова, каже, хто сей необрезаний, що так поносить воїнство живого Бога, я піду з ним сражуся. І донесли Саулові, і в Саула безвихідне положення, хоча він на голову вищий від всіх в Ізраїлі, і з правої сторони біля нього, а Авіанір, великий воєначальник його. І донесли, приводять Давида перед Саула. І Саул дивиться на Давида, каже, ти не можеш іти. Ти іще зовсім дитина, а він воїн від юності своєї. Нехай ніхто не впадає духом. Раб твій пас овець у батька свого, коли приходив левий медвідь і брав одну із овеч, я віднімав його від нього. Але коли він кидався на мене, я його умершляв. І з цим необрізаним буде те саме, що було з левом і медведем. І я б хотів би, щоб ми тут прислухалися до того, що там далі написано. І каже Саул, іди, і да буде Господь з тобою. І разом з тим роздівається Саул, чуєте? Обнажається цар перед пастушком, навіть не перед пастухом, маю на увазі в дозрілому віці, перед дитиною обнажається цар. Отак сьогоднішній день Давида, віра сього, готова обнажитися, аби тільки в свою одежу одіти дитину Божу. Знімає з себе мідний шльом, знімає з себе кольчугу, надіває на Давида, припоясує своїм мечем. Надівши на голову мідний шльом, і написано, походив Давид, походив і каже, я не можу в этом, я не привик, я пастух, я дитина Божа, мене є одежа вічного святого, одежда праведності, за яку він платив там на Голгофі. Іде Давид до ручья, бере пастушинську сумку і бере 5 гладких камнів і виступає проти Голіафа. І Голіаф з пренебреженням дивиться на Давида. Але разом з тим, браття, сестри, Давид каже, сьогодні Бог посрамить ці війська і весь этот сон, оці, що впереді мене, і ті, що в знаді, знають, що не мечем і коп'єм спасає Господь, тому що це війна Господня, і пускає камінець. І там написано в Слові Господньому, коли виходив Давид, Саул повертається до Авіаніра і каже, Авіанір, чий син этот юноша? Авіанір каже, я не знаю, так поїй спроси, чий он син. І хотілося б казати, то помазані Господні, він не в твоїй одежі, він в одежі праведності, в одежі вічного святого Бога. Браття, сестри, я віру твердо знаю, що в сьогоднішній день на цьому місці багато буде одягнутих в одежі праведності. І я б хотів би зараз разом з вами молитися до вічного Бога. Я б хотів би нагадати моменти ще із життя Ісуса Христа. Хананіянка йде і кричить. Вона зуміла в самий критичний момент одітися по-царськи в її недоля, в її горе. Но вона не огорчилася тим, що казав Ісус Христос, а каже, так, Господі, но і пси їдять крошки, котрі падають со стола Господь. Господь, о, жінко, велика віра твоя, хай тобі буде по вірі. До Ісуса Христа йти дуже просто. Він простоті великий, а величі простий. Там не треба яких людських комплексів, там нічого не треба. Ота яка була, коли Ісус Христос був в Сімоні, в домі Сімона Фарисея, вона зайшла, вона не стукала, вона нахилилася до ніг Ісуса Христа, сльози капають, цілує ноги, волоссям витирає. Фарисей не зрозумів, но зрозумів її Ісус Христос. Жінко, прощаються тобі гріхи твої, віра спасла тебе, іди з миром. І в сьогоднішній день він готовий її наповнить багатьох із нас миром своїм, не цим, який дає цей світ, а миром небесним. А ми в даний час уже йдемо до молитви, молимося, благословляє ім'я Господнє і просячи благословіння. Амінь.
Аминь, Аллилуйя. Рамин готарабира бетунет. Лефери гитарабанен албироге старабира бетен. Алфери мере готарабира батенет. Аллилуйя, слава тебе. Аллилуйя, слава тебе. Аллилуйя, слава тебе. Рамин гитарабет тунет. Аллилуйя, слава тебе. Ты Бог наш, ты наша сила, ты наше спасение. Рамин готарабира бетунет. Аллилуйя, Рабе, Рагату, Раби, Рабетунен, Руби, Рагасты, Парвин, Олфи, Рагаста, Раби, Рабетунен, Рабе, Рагата, Раби, Рабетунен, Аллилуйя, слава тебе, Аллилуйя, слава тебе, Аллилуйя, слава тебе, Аллилуйя, слава тебе, Рабе, Рагату, Раби, Таланен, Достоверно имя твое, Бог мой, Рабе, Рагату, Раби, Рабетунен, Аллилуйя, Рабе, Кутарбанен, Аллилуйя, слава тебе, Господи, и тревожатся народы, и великое смятение на земле. Ибо от Керменус киберегломенов многие в тревоге перед завтрашним днем. Но тем временем идут имя Иисуса Гломена, жатва, идут дела. И Дух Святой вершит свою работу, не останавливается. Когда, может быть, ты остановился, разочаровался, может, устал и сегодня ищешь попоры в человека, то Дух Божий зовет тебя, несмотря на высоту твою или низину, такого, как есть, приходи, окунись в волны благодати, и ты пойдешь обновленный. Не тускуй, не смгимей сугломен, смотря на события сегодняшние, на положение. Одни приходят, другие уходят. Это идет сортировка Господня. И дакермей сугибирегломен, и ныне постав вопрос перед собою. Если венец на голове твоей, ибо идет великая замена, жатва, жатва совершается с поспешностью, и работники, посланные на поля, собирают эти колосся и вяжутся снопы. И так посмотрите, смотри, идет уборка великая. Было время посева. Было время, когда проливные дожди орошали сердце. Было время, когда Дух Святой совершал работу. А ныне твое состояние подытожь. Перелистай страницы жизни твоей, ибо для многих последнее служение. Идет времену сталмен совет на небе. И отзыв будет к времену скиберлайду шталмена. Тревожные вести пронесутся из стана в стан. И многих дрогнут колени и станут и скажут: Господи, что вершит рука твоя? Было время посева, закономерность пришла жатва, и со многими, как по уборке урожая, еще Дух Божий дал остановку, еще остановил тебя, дабы показать пути превосходнейшие, ибо идут испытания, и многие не устоят, и посему Дух Божий обходит сердце твое, осматривает владения твои, или ты укорененный на земле, и она имеет великое притяжение. Осмотрись, посмотри на одеяние твое. Одет ли ты сегодня в одежду праведности? Можешь ли ты предстать перед царя царей? Или к Роману скал берегломен, как многие люди по обычаю идут в храм, предстоят перед лицом? О, важно, чтобы в нынешнее время ты шел по вдохновению Духа Божьего. Аминь. Для того, чтобы ухо твое было открыто для слышания слова моего. Ибо раздается трубный зов, идет глашатай, пробуждает станы и народы. И так нечерствым делай сердце свое, пока ныне капли благодати, они капают на внутренность твою. Ты идешь сзади, как наблюдатель. Термин устал меня, а было время, когда ты шел на сражение, когда благодать вела тебя, когда порывы толкали тебя к победам. А ныне ты стоишь, опуская лицо, ибо грех и похоть мира сего, они связали сердце твое. Ты блуждаешь не только мыслями, а ты блуждаешь плотью. Роману скербили глормена, жертвенник разрушен, огонь потух, и дегермай сугломена. А многие еще с проман сугломен сонливости своей поднимаются и думают: пойду сражусь, как и прежде, но не знают, что волосы отрезаны и сила оставила. Остановись, народ, расспроси о лучших дорогах, ибо время,
время великого брака, время пира приближается, и чертоги неба приготовлены, аминь. Готово ли сердце твое, говорит ли оно ныне от присутствия Духа Божьего, или ты живешь на чувствованиях человеческих, ныне слово подается для восстановления светильников, для того, чтобы зажигался не от мира сего, но от жертвенника Господня, чтобы сошел огонь и была взята жертва, и ты мог сказать в итоге: Господи, я сделал все по слову Твоему, аминь. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Великий святий, алілуя тобі, Боже, святе вічне небо, за велику милість твою. Ти, Господи, сказав, що ти не оставиш нас сиротами. Ми тобі щиро дякуємо, алілуя тобі. Господи, поток твій, він повний води. І ми це відчуваємо, Господи, алілуя, сьогодні. Ми благословляємо ім'я Твоє святе, алілуя, рамен гутерманен, що Ти говориш до нас, Господи, що Ти ще в сьогоднішній день даєш Твої поради, Господи. І тому Той в даний час, схиляючись своїм серцями перед Тобою, ми дякуємо Тобі і молимо Тебе. Поможи нам, Господи, пильнувати на основі Твого святого слова, побачити своє положення, Господи, довіритись Твої божественні руки, Господи, які Ти казав, що випробування будуть, Господи, немалі. Може сльози, може голод, може скитання і стінання, Господи, але я знаю, що буде день, коли ми вийдемо і скажемо: «Вот он Бог мой, на нього уповав я, і он спас мене». Благослови надальше наше служіння, ми на тебе надіємося. Тобі, алілуя, бо ти достойний, вічний святий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Верби позгинались низько до ставка, в чистих водах задивлялись в синії небеса. Їхнім літі соловейко пісню щебетав. Господа прославляв, Господа прославляв, свої пісні соловейко, Господа прославляв. Вітер пісню май широкий полем житнім ніс, де на пагорбі високим дух могутній ріс. Ту пісню солов'їну заспівать не вмів. Він розправив своє віття й сильно зашумів. Слава Богу! Когда Иоанн Богослов был на острове Патмос, Бог показал ему путь церкви, показал от начала до конца. И Бог показал ему, чем церковь победила врага. Она победила словом свидетельства, она победила кровью Агнца и тем, что не возлюбила души своей даже до смерти. И я знаю, что когда звучат наши свидетельства, то в эту минуту мы еще раз побеждаем врага. Я знаю, что в эту минуту разрушаются его дела в жизни многих. Приходит исцеление в души, приходит укрепление в вере, приходит надежда. Я родилась в культурно-интеллигентной семье. В моей семье никогда не распивались спиртные напитки.
Никогда не было ссор, никогда не было скандалов. Нас правильно воспитывали, нас правильно учили. Но мои родители, отец заслуженный певец Украины, мама народный деятель Украины, часто уезжали из дому, и мы оставались с братом одни дома. Я рано ушла на улицу, и улица, она подхватила меня, закружила и оторвала от дома. Очень рано я познала прелести этого мира, и к 16 годам я уже была сформирована. Я была злая, жестокая, и я совершала целый ряд преступлений, за что была осуждена на длительный срок лишения свободы. Меня приговорили к 9 годам лишения свободы. 3 года сняла кассационная жалоба, и 6 годами я поехала в колонию. В колонии мне было очень трудно. Мне было трудно, потому что в моей жизни не было авторитетов. Мне было трудно, потому что ни один человек не являлся для меня значимым. У меня были свои понятия, у меня были свои определения, и я жила так. Однажды, когда за очередное нарушение режима меня посадили в одиночную камеру, я впервые задумалась, в чем же смысл жизни? Вообще, есть ли он, этот смысл? Почему? Почему в моей жизни получилось так, что сегодня мне 17 лет, и я сижу в колонии, я сижу в одиночной камере? Почему получилось так, что я сегодня одинокая? Почему получилось так, что меня никогда не учили воровать, но я только и делала, что воровала? Меня никогда не учили врать, но в моей жизни не было ни одного человека, которому бы я говорила правду. В чем же смысл жизни? Может быть, это просто слова, которые придумали люди. Тогда впервые проговорил ко мне Господь, но я этого не понимала. Я вышла из этой одиночной камеры и забыла все, о чем я думала. Тогда я подумала, что мне нужно что-то изменить в своей жизни. Но когда я вышла оттуда, все продолжалось. Там в колонии я попробовала наркотик. И когда почти через 5 лет я освободилась, я приехала домой, я была наркоманкой. Меня встретила моя семья, все было хорошо. Я поступила в институт на театроведа с экономическим уклоном. Я пошла работать к родителям в филармонию. Очень быстрый карьерный рост. Через 7 месяцев я уже была главным администратором Киевской национальной филармонии. Я курировала самые крупные гостиницы нашей столицы. У меня в руках были большие деньги, валюта, большой штат людей, за которые я отвечала. Работа, которой я занималась, мне очень нравилась. Я училась в институте хорошо, хотя не всегда у меня получалось посещать занятия. У меня появились новые друзья, у меня появились новые знакомые, но никто из них никогда не догадывался о том, что у меня есть еще одна жизнь. Это наркотики и притоны. Моя жизнь, она превратилась просто в игру. Я дома была одна, на работе в институте я была другая, а на притонах со своими друзьями я была третья. И очень часто в моей жизни были такие моменты, когда я остановилась у зеркала, смотрела сама на себя, и я понимала, что никто меня не знает. И самое страшное – это то, что я сама себя не знала. Я не знала, на что же я способна. Я не знала, могу ли я только любить, могу ли я только ненавидеть, или, может быть, я могу все-таки любить. Моя жизнь – это была игра. Игра с людьми, игра с обстоятельствами, игра сама с собой. Шло время, доза моя возрастала, и пришел такой момент, когда мне нужно было чем-то жертвовать. Мне нужно было что-то оставить, потому что я не могла совмещать учебу, работу и наркотики. И я с легкостью рассталась с институтом, не доучившись всего лишь 7 месяцев. Через очень короткое время я оставила работу. На тот момент я готова была оставить все, что мешает мне употреблять наркотик, но не сам наркотик. И самое страшное – это то, что я не понимала, что я в беде. Я не понимала, что я в проблеме. Будучи уже много лет в наркотической зависимости, я всегда думала, что деньги моих родителей, они помогут мне. Я надеялась на врачей. Я думала, что врачи, они обязательно мне помогут. Мне могут помочь какие-то экстрасенсы.
Я всегда на кого-то надеялась, и я надеялась на свои силы, я думала, что если я захочу, я всегда оставлю наркотик. Но у меня ничего не получалось, когда я впервые начала это пробовать. Когда я оставила работу, мама узнала, что я в наркотической зависимости. Она очень тяжело это пережила, и тогда мы решили, что мне нужно что-то поменять в своей жизни. Мы попытались вместе с ней освободиться от наркотика. Мы поехали к врачам. Мы заплатили большие деньги. Это была одна, вторая, третья клиника. Но ничего не менялось в моей жизни. Я каждый раз, когда выходила из клиники, я возвращалась к наркотикам опять. Тогда мы поехали к ведущим экстрасенсам, и они тоже мне не помогли. Мы тратили большие деньги, но ничего не менялось. Кроме того, что внутри меня усиливалась какая-то боль. Мне становилось все хуже и хуже. Конечно, доза моя возрастала. После каждого лечения мне нужно было больше и больше наркотика. Мне становилось все хуже и хуже. И я помню, когда пришел такой момент в моей жизни, я ложилась спать и говорила: «Господи, сделай так, чтобы я не проснулась». И утром, когда я просыпалась, я говорила: «Боже, зачем этот день?» Я знала, что сегодня будут опять поиски наркотиков. Я знала, что сегодня будут опять окружать меня друзья, которые мне не друзья. Я знала, что сегодня мне опять нужно будет возвращаться на эти притоны. Это была страшная жизнь. Жизнь, у которой нет никакой надежды. Жизнь, у которой абсолютно нет никакой радости. Жизнь, где абсолютно нет никакой любви. Это так страшно. Эта боль, которая была внутри меня, она с каждым днем все больше и больше усиливалась внутри меня. Мне было так плохо. Мама, она пыталась мне помочь, но у нее ничего не получалось. Все родные и близкие, они оставили меня, они отказались от нас. Мы остались с мамой вдвоем. И у нас не было абсолютно никакого выхода. Куда бы мы ни обращались, нам никто не мог помочь. И однажды я подумала: я не хочу жить. Я не могу жить, у меня не получается жить. Значит, мне нужно уйти из этой жизни. Если не будет меня, то не будет проблемы. Я смотрела на свою мать, и мне было страшно. Я понимала, что я уничтожаю не только свою жизнь, но и ее жизнь. Я попыталась повеситься, но у меня не получилось, веревка почему-то все время обрывалась. Я приняла большую дозу наркотика, которая превышала в несколько раз мою дозу, но через сутки я проснулась. Я выпила большое количество таблеток, но почему-то неожиданно домой вернулась мама. Она успела вызвать скорую, и скорая успела вовремя приехать, и врачи успели меня спасти. И так продолжалось раз за разом. И всегда, когда я приходила в себя в реанимации, я вырывалась из рук капельницы и кричала: «Дайте мне умереть, я не хочу жить. Зачем вы меня спасаете?» Мне было так плохо. Мне было так тяжело. Я видела, что я не могу жить. Я видела, что я не могу умереть. И мне от этого становилось еще хуже. В мою жизнь пришла глубокая депрессия. Я перестала улыбаться. Я перестала плакать. Я почти перестала разговаривать с людьми. Мне не о чем было с ними говорить. Рядом со мной было много людей, но никто из них не мог мне помочь. Те люди, которые назывались моими друзьями, никто из них никогда не спросил, что там внутри у тебя. О чем ты думаешь? Чего ты ждешь от этой жизни? О чем ты мечтаешь? Никто не спросил меня, и я никого не спрашивала. Мы не нужны были друг другу. Однажды я решила, что мне нужно пойти и броситься под поезд. Дом, в котором мы жили раньше, он находится недалеко от железной дороги. Я подумала, что уже никто точно не спасет меня. Я вышла из дому, прошла метров 150 и так сильно подвернула ногу, что просто не могла больше никуда идти. Я вынуждена была вернуться домой. Я не понимала, что происходит в моей жизни. Я не понимала, почему я не могу умереть. Почему мне так трудно.
Мое здоровье, оно стало резко ухудшаться, и я начала попадать в больницы с разными диагнозами. Я стала тяжело болеть. В этот момент к нам в дом пришла одна женщина. Сестра. Православная, богобоязненная. Она пришла и сказала: в вашем доме проблемы, потому что нет Бога. И тогда мы подумали, я подумала, действительно, пожалуй, это то единственное, к чему мы еще не обращались. Мы у всех просили помощи, мы всем платили деньги, но мы совсем не подумали о Боге. И мы с мамой пошли в православную церковь, мы договорились, нас крестили вместе с ней, вместе с мамой. Батюшка приехал в наш дом, прочитал какие-то молитвы, что-то совершил там, какой-то обряд, и уехал. Когда он ушел, я открыла холодильник, достала дозу наркотиков и укололась. Я тогда сидела в кресле с этим пустым шприцом в руках. И я подумала: Бога нет. В моей жизни ничего не изменилось. Это была последняя надежда. Я так сильно верила, что хоть что-то поменяется в моей жизни. Но я видела, что я оставалась наркоманкой. И я сказала: Бог, если ты есть, то не в моей жизни. Ты никогда мне не сможешь помочь. Через очень короткое время в наш дом пришла еще одна сестра. Сестра, которая принесла живое слово от Бога. Она никогда не сказала в нашем доме, что мы грешники, что мы идем в ад. Мы жили в аду. Она всегда говорила о любви Божьей. Она всегда говорила о том, что совершал Бог и что Он совершает сегодня. Конечно, я ее не слушала. Мое сердце настолько было ожесточенным, оно настолько было каменным, что я не способна была тогда ничего слышать и слушать. Я ненавидела эту сестру, потому что она была не похожа на других, потому что она была счастливая. Я не хотела видеть ее в нашем доме. Я не любила таких людей. Я думала, почему я такая несчастная, а они такие счастливые? Почему я страдаю, а они радуются? И я не хотела ее слушать. Я выгоняла ее из дому, и я оскорбляла ее и обижала. Но ее стала слушать моя мама. Маме было интересно то, о чем она говорит. И мама стала молиться. Не зная Бога, никогда не ходила мама в церковь, никогда не читала Слова Божьего. Она поверила этой женщине, она поверила этой сестре и просто стала молиться. Она говорила такие слова: «Господи, спаси ее», не понимая вообще, о каком спасении она просит. Но мама стала молиться. Стала молиться церковь, в которой была эта сестра. Эта сестра, она рассказала всем о том, что есть люди, которые нуждаются в помощи. Везде, на всех домашних группах, всем своим друзьям, всем своим верующим она рассказывала о том, что есть такие, за которых нужно молиться. И народ Божий стал молиться за наш дом, за нашу семью. Но тогда я этого не знала и совсем не понимала. Да и мне было абсолютно все равно. После того, как церковь начала молиться, все стало еще хуже в моей жизни. Я стала еще тяжелее болеть и стала еще чаще попадать в больницы. Я попала в больницу на ампутацию ноги. В понедельник мне должны были в 10 часов утра ампутировать ногу. В воскресенье вечером пришла эта сестра и сказала: попробуй помолись. Ну попробуй, поговори с Богом. Я сказала: уходи, я не хочу слышать ни тебя, ни твоего Бога, уходи отсюда. Она ушла. Я помню, что я тогда молилась. Я не знаю, что я говорила Богу, я не помню сейчас, но я точно помню, что я говорила с Ним о чем-то. В понедельник утром пришел врач и сказал, что мы не можем тебе сделать операцию. Твой организм в очень ослабленном состоянии, тебе нужно какое-то особенное лекарство, которого у нас нет. Мы его заказали, оно идет.
Но это не лекарство, это лекарство не пришло через неделю, оно не пришло через две недели. И через несколько дней меня выписали, потому что в ноге появилась жизнь. У меня была газовая гангрена. Нога была черная. Но после 2,5 недель появился розовый цвет в ноге, и меня выписали из больницы. Потом, спустя несколько лет, я узнала, что произошло. Это сестра, имея 3 сыновей. Младшему было 7 лет. Они молились и постились целые сутки о мне. И мне не сделали операцию. И Бог сохранил мою ногу. Но, конечно, я этого не знала. И даже если бы я узнала об этом в ту минуту, ничего не изменилось бы в моей жизни. Через 4 месяца после этого я попадаю на ампутацию 2-й ноги в тяжелейшем состоянии. Я находилась в коме. Меня везли в операционный зал. У меня был разрыв паховой вены. Внутреннее кровотечение в ноге. Меня везли на ампутацию, и маме сказал врач: жизнь постараемся спасти, но ногу будем ампутировать. Мама молилась. Мама плакала под дверью. Меня положили на операционный стол. Уже было все готово для операции. Но вдруг врач поменял свое решение и начал спасать не только жизнь, но и ногу. Мне поставили искусственную вену 17,5 сантиметров и сохранили ногу, не ампутировали ее. После операции врач сказал, что несколько лет я не смогу ходить. И когда через 2 месяца я пришла к нему и вошла в кабинет сама, он сказал: я не понимаю, что происходит в твоей жизни. Слава Богу! Но тогда я тоже не понимала, что происходит в моей жизни. Я часто болела. И были такие дни, когда я не могла подняться, я не могла ходить. Тромбофлебит обеих ног, отекали руки, ноги, все болели все внутренности. Я не могла есть, я не могла пить. Мы поехали в диагностический центр в Киеве, и мне сделали полное обследование. И после обследования врач был очень удивлен. Он сказал: я никогда не видел такого организма. Я не знаю, как ты живешь. Он вынес большую бумагу, которая была полностью списана диагнозами. И он начал мне рассказывать о том, что у меня. Но я его не понимала. И я сказала: вы можете в 2 словах сказать, так, чтобы мне было понятно, что у меня? Он сказал: объясняю, распад всех внутренностей. Он сказал, что у меня нет ни одного органа, который нормально бы работал. Некоторые органы уже несколько лет не выполняют свои функции и превратились просто в месиво. Он сказал: я не знаю, как ты живешь. Но знаю одно, что как только перестанет наркотик поступать в твою кровь, ты сразу же умрешь. К этому времени я перенесла уже 2 микроинсульта. У меня часто болело сердце, у меня были задышки, у меня был мокрый плеврит, я задыхалась. Несколько недель я уже не могла лежать, мне подкладывали под спину подушки. Потому что как только я ложилась, я сразу начинала задыхаться. И самое страшное, что было в этом списке диагнозов, был диагноз ВИЧ. Когда мне сказали, что у меня ВИЧ, я обрадовалась. Я сказала: ну вот и все, теперь мне не нужно убивать себя. Я скоро умру. И мы все стали готовиться к моей смерти. Сегодня тяжело вспоминать об этом. Я помню, как в моем доме начали заготавливать консервацию на мои похороны. Был куплен костюм, в котором я должна была лежать в гробу. И я не знала, наступит ли завтра в моей жизни.
Я не знала, доживу ли я до конца этой недели. Все ждали мою смерть. И я сказала, я буду колоться всегда до последнего дня. Мне не было смысла оставлять наркотик. Не колоться, умру. Колоться тоже умру, какая разница. Но так думала я. Так не думал Бог, который пришел именно в эту минуту в мою жизнь. Я пришла домой, и мама меня спросила, хочешь ли ты оставить наркотик? Я сказала, нет, конечно. Она говорит, ты знаешь, есть возможность. Нет для меня возможности, мама. Нету. Она начала рассказывать о том, что недалеко от нашего дома есть какая-то удивительная церковь, в которой открыты реабилитационные центры. Что там в этой церкви люди получают освобождение от наркотиков, от алкоголя, от никотина. Она рассказывала мне, но я ее не слушала, и вдруг одна фраза, которая прозвучала, сильно меня заинтересовала. Она сказала, что эти люди помощь предлагают бесплатно. И я сказала, ну раз бесплатно, то я поеду и посмотрю, что там, что они делают. Но я ничего тебе не обещаю. Я ничего не собираюсь менять в своей жизни. И мы поехали. Это было воскресенье. Я была в сильном алкогольном и наркотическом опьянении. И мы поехали на богослужение. Когда мы переступили порог молитвенного дома, что-то сразу стало происходить во мне. Первое, что я увидела и чему очень сильно была удивлена, это люди, с которыми я вместе употребляла наркотик и совершала беззаконие. К тому времени я была 15 лет в зависимости. Но я увидела одного человека, который был 18 лет в наркотической зависимости, и я была очень удивлена, увидела его с гитарой, и он пел. Я смотрела, и единственное, что я могла сказать, мама, а что этот делает здесь? Потом я увидела одного человека, который 30 лет прокололся. Его просто не стало среди нас, и обычно, когда наркоман исчезал, то мы понимали, что он или умер, или сидит в тюрьме. И когда не стало этого человека, мы понимали, что он умер, потому что так долго никто не мог жить и колоться. Но я увидела его здесь. И я была просто удивлена. Я смотрела по сторонам. Я видела еще одного знакомого, еще одну. Потом я услышала первую проповедь своей жизни. Я никогда до этого не была в подобных собраниях и никогда не слышала проповедей. Я не понимала, о чем проповедовал пастырь. Для меня это были аллегории и непонятные слова. Но я видела, что люди, которые сидят вокруг меня, они понимают, о чем он говорит. И меня это заинтересовало еще больше. Я пыталась прислушаться, я пыталась присмотреться к этому человеку. Но я сидела в конце зала, и мое сильное алкогольное наркотическое опьянение, оно просто заглушало меня. У меня глаза закрывались, и голова падала. Но мне было интересно, о чем говорит этот человек. И последнее, что произошло в тот день. Сегодня уже знаю Бога. Я знаю, что именно в ту минуту Бог глубоко коснулся моего сердца. Когда моя церковь стала и начала молиться. Когда эти люди подняли к небу свои руки. Я увидела, что они имеют то, чего я не имела никогда. Я увидела, что они счастливы по-настоящему. Это нельзя было подделать. И вдруг, в одну минуту, я захотела стать такой, как они. Я достала сигареты из кармана, протянула их маме и сказала, мама, выброси, я никогда больше не буду курить. Я не знала, что происходит со мной. Через две минуты я сказала, наркотик, который остался дома, ты поедь его, вылей, уничтожь, выброси, я никогда больше не буду колоться. Мама смотрела на меня, она боялась меня о чем-то спросить. Еще через несколько минут я сказала,
Я не знаю, кто эти люди. Я не знаю, что они делают, но я хочу остаться с ними. В конце служения я подошла к пастырю и сказала: «Возьмите меня». Мне разрешили остаться. Когда я переступала порог женского центра социальной реабилитации, то первая мысль, которая пришла мне в голову: ну вот и все, я дома. Вот здесь я успокоюсь. Там, в этом маленьком домике, я встретила живого Бога. Через несколько дней я пережила по-настоящему с Ним встречу. Через несколько дней я встала на колени. Я плакала перед Богом. Совсем не стыдилась людей. Я плакала, и я понимала, что с каждой моей слезой выходит вся та боль, которая накопилась за эти годы. Приходило освобождение. Приходило исцеление внутрь меня. Приходило очищение. Через несколько дней мы стали на колени и начали молиться. Жидкость, которая заполняла мои легкие, она стала выходить через поры моего тела. Одежда, в которой я была, она сделалась мокрая. И капли воды просто стекали с меня. Через 15 минут после молитвы мы встали, и я впервые за несколько последних лет набрала полную грудь воздуха. Я получила чудесное исцеление. Я получила чудесное освобождение от всех зависимостей, от всякого греха. Получила освобождение без единой таблетки, без единой капельницы. Через 2 недели после того, как я находилась там, я сказала: как жаль, мой Бог, что я не знала тебя. Я 32 года прожила такой ужасной жизнью. Как много я могла бы сделать для тебя. И я сказала: Боже, я хочу пойти по всему миру и рассказать о тебе, о твоей любви, о твоем величии. И Бог велико благословил меня в этом. Я так благодарна Ему за все, что происходит в моей жизни. Сегодня мы посещаем колонии. Сегодня я участвую во многих евангелизациях. Сегодня я участвую в служении реабилитации. Но самое главное мое служение – это везде, на каждом месте говорить об Иисусе. Я не могу не говорить о Нем. Я не имею права не говорить о Нем. Врачи поставили мне диагноз бесплодия. Сегодня я имею 2 сыновей, Ефрема и Макара. Бог подарил мне чудесного мужа. Это служитель нашей церкви. Это замечательный человек, это мой друг. Я благодарна Богу за все, что происходит в моей жизни. И в 39-м псалме написано, что Он поставил меня на камни и вложил в уста новую песню. Это обо мне. В 112-м псалме написано, что неплодную сделает плодной, ведет до матери. Это обо мне. И много мест в Писании написано обо мне и о нашей семье, о моем муже и о детях. Но самое главное, за что я благодарю Бога, самое главное, что сделал Бог в моей жизни, Он дал мне надежду на уготованное на небесах. Он дал надежду человеку, который не имел будущего, который не имел абсолютно никаких шансов. Он дал смысл в жизни. Он наполнил мое сердце радостью и любовью. И я безмерно благодарна Ему сегодня. И прошу Бога, чтобы Он помог дойти нам всем до конца и сохранить верность. Чтобы Он помог мне прийти к Нему не с пустыми руками. Да благословит нас всех Господь. Аминь. Слава Богу. Вы знаете, что коли ми звертаємо
що хоче для нас сказати Господь, то я вірю, що кожна людина, яка зараз сидить на цьому місці, стоїть, вона отримала Божі благословення. Амінь. І ви знаєте, що я дійсно переживав, думаю, Господи, Бог міняє кожну людину. Може, навіть хтось не хоче, щоб він поміняв Господь, але Господь своєю любов'ю торкається, і Він благословляє нас. Ми з Божою помощю заспіваємо з братом Вадимом пісню «Ідуть года». Ви знаєте, я не співав сам. Я раніше танцював, був артистом, але зараз з Божою помощю вчуся співати пісні з братом Вадимом, який нічого не закінчив. І він співає «Во славу Господню». І ми заспіваємо пісню з Божою помощю «Ідуть года». Уходят молодость цветами, года прекрасной юности. И час за часом ты подходишь все ближе, ближе к вечности. Идут, идут года твои, но важно, как прожил ты их. Я коли слухав свідоцтво сестри Лади, то я думав, тільки кров Ісуса Христа могла зробити таке з нею. І ми маємо таку прекрасну пісню по-російськи в нашій місцевості, по церквам ми її співаємо. «Сіла Божия, животворна в драгоценній крові Христа». Що ти хочеш, щоб Бог в тобі зробив? Може зробити тільки кров Ісуса Христа. І ми дякуємо, що через неї ми стали Божими дітями. І царські одежі нам через її дію нам одягнуті Богом. І багато-багато що. Я заспіваю «Ісуса кров течет із-под тернового вінця». Ісуса кров течет из-под тернового венца. Ісуса кров спасает ныне грешные сердца. Ісуса кров, как многих грешников меня спасла. Иисуса кровь очистила мне сердце до бела. Какой ценой даровано прощение грехов не только мне, Бога сколько дочерей сынов. А ты стоишь так далеко от этого креста, а ты молчишь, не хочешь открывать свои уста. Распят Иисус, ты припади к его святым ногам. Не Божий суд, не Божий суд, прощение найдешь своим грехам. Голгофский крест тебя от вечной гибели спасет. Спасение есть, спасение.
спасенье есть. Еще не ночь, тебя Спаситель ждет. Olimme matkalla jo Venäjälle, kun tuli Jumalan hengen kehotus vielä palata kerran tänne. Мы уже находились на пути обратно в Россию, где мы трудимся как миссионеры, но пришло побуждение Духа Святого еще останавливаться здесь и посетить это место. Евангелиумный ilta on joutumassa. Потому что в день Евангелия склоняется уже к вечеру. Pian tulee yö, jolloin kukaan ei voi työtä tehdä. Скоро будет ночь, когда никто не может больше трудиться. Ja meidän Herramme Jeesus Kristus on pian tulossa takaisin noutamaan seurakuntansa. И наш Господь Иисус Христос, Он скоро грядет, чтобы забрать к себе свою церковь. Seurakunta valmistetaan kaikkialla tällä hetkellä. И сейчас везде, по всему миру идет процесс подготовки невесты Христа. Sitä suurta ihmeellistä päivää varten. Чтобы она была готова к тому великому чудесному дню. Jolloin pasuna kajahtaa ja seurakunta temataan tuulin ja pilvin. Когда мы по милости Божьей услышим голос трубы, и невеста Божия, церковь Христа, будет вознесена на небеса и в облака. Tulee olemaan kirkastettu seurakunta, puhdistettu seurakunta vailla ryppyä tahraa. Церковь, она еще будет прославленной, очищенной церковью без ни одного пятна и порока. Jesaja kirjassa sanotaan, että kansakuntien ylitse koittaa pimeys. В книге Исаии мы читаем, что над народами станет великая тьма. Suuri pimeys, suuri murhe, suuri synnin tulva, saastan tulva tulee kaikkien kansakuntien ylitse. Еще будет великая тьма над всеми народами и великий поток всякой нечистоты. Mutta koko Herran todellisen seurakunnan yllä lepää Herran kirkkaus. Но как Слово Божие говорит, что над настоящей Церкви Божией воссияет слава Господня. Ja sen takia meitä puhdistetaan, sen takia Pyhä Henki koko ajan puhdistautukaa, valmistautukaa. И поэтому постоянно везде Дух Святой возвещает одно и то же: очищайтесь, подготавливайтесь. Ja minulle tuli tämä Herran. И мне пришло это слово от Господа. Mikä on tilanne tänä päivänä, minne Pyhä Henki haluaa meitä viedä? Какова ситуация сегодня и к чему Дух Святой хочет нас вести? Езекиилин кирjasta 8 luvusta. Читаем в книге Езекииля 8 главе. Ja 5 jakeesta hän sanoi minulle: ihmislapsi, nosta silmäsi pohjoista kohti. Niin minä nostin silmäni pohjoista kohti ja katso, pohjoisen päin alttaripoltista oli tuo kiivauspatsas sisäänkäytävässä. Из 5 стиха: и сказал мне Сын человек, подними глаза твои к северу. И я поднял глаза мои к северу, и вот с северной стороны у ворот жертвенника тот идол ревности при входе. Jumalan kirkkaus oli poistumassa Jerusalemin seurakun, Jerusalemin yltä, Jerusalemin pyhäkön yltä. Слава Господня, она уже отошла от храма Иерусалимского. Ja siihen oli yksi erityinen syy. Была одна особая причина, почему слава Господня, она уже отошла от храма. Kirkkautta oltiin advokoittamassa pois Jerusalemin temppelit yltä. Господь, он уже хотел забрать славу от своего храма. Jumala ei koskaan haluaisi ottaa pois kirkkautta seurakunnan yltä. Это никогда не является, это никогда воля Божия забрать свою славу от церкви. Hän aina kehoitti uudestaan ja uudestaan oman kansansa parannuksen ja palaamaan hänen tykönsä. Господь, он все снова и снова увещевал своему народу, чтобы он обратился к нему, чтобы он покаялся и обратился к нему. Mutta tässä tilanteessa Pohjois-Portilla oli kiivauspatsas pystytetty. Но здесь мы читали, что у северных ворот там уже стоял идол ревности. Там при входе, там уже стоял идол валу. Se patsas, joka oli pystytetty sinne sitä varten tai siksi ilmestynyt sinne. И поэтому слава Господня, она уже отошла оттуда. Ne, jotka olivat temppelin vartiomiehiä. Почему вот этот идол ревности? Почему он так стоял уже? Вартиомиет, joiden piti valvoa, mitä tulee sisään ja mitä menee ulos. Потому что те сторожи, чьи задача которых было осторожить, что входит и что выходит из храма. Eivät valvoneet seurakunta, eivät valvoneet temppeliä, niin kuin tuli valvoa. Они не бодствовали, они не стояли на своем месте, они не выполняли свою задачу, чтобы сторожить, что входит и выходит из храма. Ja sieltä, mistä Jumalan kirkkaus тули sisälle temppeliin. И
тот вход, через которого слава Господня вошла в храм. Тот вход, через которого и шла слава Господня и поток Божьей славы в храм. То там уже народ Божий воздвигли храм, идол вал. И в тот момент Бог сказал. Он сказал пророк Иезекиилю, ты сделай скважину и войди в храм, и я покажу тебе, что творится в храме моем. И когда Иезекииль опусти посмотреть в духе, что же на самом деле произойдет в храме Господнем, почему была очень сильная угроза, что Господь отбирает свою славу от храма? То сначала, что было показано Иезекиилю? 70 мужей и старейшин Израилевых. Они каждая имели кадила в своих руках. Вот эти 70 кадила, которые каждая имела свое кадила в своих руках, они являются прообразом о том, что в свое время было принесено на жертву 70 волов для языческих народов. Это нам говорит о том, что всем народам должно было нести благую весть из Иерусалима. Как Иисус сказал в свое время своим, что идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари. А эти 70 мужей и старейшин Израилевых, да, они кадили, они приносили свою жертву живому Богу. Да, они имели это жертвенное кадило в своих руках, но когда Иезекииле было показано, а что же внутри храма? Почему их молитвы, хотя эти мужья, хотя они молились за народов, за языческих народов, за их спасение, но зачем их молитва не услышана Богом? Потому что там, в темноте, в этих комнатах, там были на стенах расписанные образы идолов разных. Иисус говорит так, что дом мой наречется домом молитвы для всех народов. Но вот эти золотые чаши, которые однажды еще льются на все народы, по всему миру. И это есть одна причина, почему и Церковь Божия на Украине Господь выбрал себе как чаша, как сосуд для молитвы. Но Бог, Он не может услышать молитву и принимать нашу молитву. Если ситуация у нас в наших храмах и в наших церквях такова, что те, которые должны нести эту молитвенное служение, в их комнатах на стенах нарисованы образы идолы. И потом Иезекиилю было еще что-то другое показано. Там у входа во храму там были женщины, которые плакали по Фамузе. Этот Фамуз, он был тоже вавилонский идол. А этот идол Фамуз, он был именно таким идолом, что он вроде бы дал людям разные дары. Да, эти женщины, которые плакали об этом Фамузе, они, да, находились у ворот храма. Они были вроде бы на правильном месте, но они не плакали о живом Боге, а они плакали по Фамузе. То есть, что это нам сегодня, о чем говорит? Они просили о даров у Бога. Они больше искали даров от Бога. Они
они плакали за всеми разными дарами и за теми, что Бог может нам дать. Вместо того, чтобы они плакали и ревновали по самому Богу и по Царству Божьему. И эта ситуация, это была мерзость перед очами Божьими. И, дорогие братья и сестры, и у нас в нашей жизни велика опасность, что мы также ищем больше даров, чем того, кто нам дает эти дары. И самое, и после этого еще самая великая мерзость была показана пророку Иезекиилю. Священники, которые должны были находиться перед его лицом и принести ему жертву, да, и они, как и все две предыдущие группы людей, и они находились на правильных местах. Они находились между притвором и жертвенником. Это было для них правильное место. Но какая там была ситуация? Около 25 священников. Они, да, на правильном месте стояли. Но какая была проблема? Они были спинами своими, они стояли ко храму Господню. Они спину свою поворачивали Богу, а лицом своим находились к солнцу. Иисус говорит так, что Он даст, чтобы Его солнце, Он солнце греет и злых, и праведных. То есть, Он дает, что Бог благословляет и злых, и праведных. Но не Бог для того дает нам благословение, чтобы священники находились на коленах перед благословением. Потому что в этой ситуации священники, они уже спину свою отворачивали живому Богу. Оклонялись на восток к солнцу. И Иезекиилю было сказано, что иди еще дальше и находи этот святой остаток. И на челах ты сделай знак в их челах. Те, которые скорбящие и воздыхающие за этот мерзость, что творится в доме Господнем. Братья и сестры, Бог имеет свой святой верный остаток и среди нашего поколения. Он и сегодня имеет тех 7000, которые не поклоняются перед валом. И когда я смотрел на это все, и когда перед Богом я молился и нуждался, что же, Господь, ты хочешь сказать церкви Украины? То я видел, как стадо саранча, которые нападали, атаковали против церкви, против народа Божьего. И причиной являлась именно эти мерзости, то, что творится в доме Господнем. Да, слово было верно сеяно. Но в чем проблема? Потому что, да, слово сеется верно, но каждый раз, когда слово было сеяно, например, через проповеди, то в сердца людей пришла как стадо саранчей. И похитили то живое семя. То же самое было в жизни израильского народа. Были четыре народа, как станы саранча: мадианитане, амаликитяне, филистимляне и жители Востока. И они всегда угрожали народу Божьего Израиля, они всегда истребляли их плод. А это было Божие наказание из-за их идолов, за то, что творился в храме. Мадианитане, они с собой что
что принесли, то, что народ Божий стал привыкнуть к этому миру. Амалекилайзет кула меня лихаме. Амалек это прообраз нашей плоти. Лиха яка айна ноуса юмала тахто авастан. Плоть человеческая, которая всегда противостоит воле Божьей. Бута юмала сана амалекилайзет. Но Бог сказал про Амалека. Эрраице тайстеле амалекилайзи авастан суку палеста суку палеста. Что сам Господь будет вести брань против Амалека от рода в род. Я тула я вайтаман. И он обязательно побеждает. Оскара вайтанут я колка даристила. Потому что он уже победил на Голгофском кресте. Сияна вайниция, это сино я мину аламаста. Но чтобы эта победа реализовалась, есть только одно условие в нашей жизни с тобой. Это мазак, это карет пызыва тюльханта. Как мы читаем в Библии, чтобы руки Моисея, чтобы они постоянно были подняты до неба. Тогда наш Иисус Навин, тогда Он борется против Амалека. И потом были еще такие люди, как жители Востока. Это нам говорит о тех Божьих благословениях, которые нам дается как будто от солнца, от Востока. И последние это были филистимляне. Про них сказано так. Слово Божие говорит про филистимлянинов так. Что они, например, что сделали? Они засыпали землею те колодцы, которые Авраам в свое время открыл. Первое, что сделали филистимляне, их задача номер один всегда засыпать землею источники живой воды в нашей жизни. А потом Бог сказал Исааку. И Исаак снова наречел им те прежде имена. Он назвал их теми именами, которыми Авраам их в свое время назвал. А как называются эти источники живой воды? Это мы можем найти в послании к Ефесянам, 4 главе. Апостолы, пророки, евангелисты, пастыри и учителя. Иисус Христос. Он желает по-новому снова открыть вот эти засыпанные землею источники, которые засыпали землю филистимляне. И он снова хочет нарекать их теми прежними именами, которым назвал эти источники его отец. И он эту работу, эту труд желает сделать и здесь, на Украине. Почему? Чтобы воды и реки живой воды могли свободно течь в Церкви Божией. Тогда, когда над народами будет великая мрак, великий мрак, то тогда, если эти источники открыты, тогда над его церковью воззияет слава Господня. А как это все произойдет? Не было слова, не пришло слово от Господа для вас. И это мы читаем в книге Иоэля. И в 2 главе. Коротко прочитаем. Иоэля кирья 2 лувун луо сита. Пуалтакаа пасуунан Сионисса. 2 глава 15 стих. Вострубите трубою на Сионе, назначьте пост и объявьте торжественное собрание. 12 ja 12, mutta vielä nytkin sano Herra. Но и ныне еще говорит Господь, обратитесь ко мне всем сердцем свои в посте, плаче и рыдании. Ревайская рикки судамме не акаа ваатteita, не акаа тюкаа Herra teidän Jumalanne tyko, sillä hän on armahtavainen laupia suosita. Раздирайте сердца ваши, а не одежды ваши, обратитесь к Господу Богу вашему, ибо Он благ и милосерд, долготерпелив и многомилостив, и сожалеет о бедствии. Puhaltakaa pasunan Sionissa, kuuluttakaa pyhä paasto, kutsukaa koolle juhlakokous. Вострубите трубою на Сионе, назначьте пост и объявите торжественное собрание.
Между притвором и жертвенником доплачут священники, служители Господни, и говорят: «Пошади, Господи, народ твой, не предай наследие твоего на поругание, чтобы не издевались над ним народы». И после этого звучит обетование Слова Божьего. И вы, чада Сиона, радуйтесь и веселитесь о Господе Боге вашем, ибо Он даст вам дождь в меру и будет не посылать вам дождь, дождь ранний и поздний, как прежде. И наполняться гумна хлебом и переполняться подочелье виноградным соком и елеем. И послушайте внимательно. И воздам вам за те годы, которые пожирали саранча, червы, жуки и гусеница, великое войско мое, которое послал я на вас. И до сытости будете есть и насыщаться, и славить имя Господа Бога вашего, который дивное соделал с вами, и не посрамится народ мой вовеки. Здесь было четыре группы, как будто, ну, таких насекомых, которые истребляли народ израильский, как будто четыре разных народа. Вот эти враги, четыре врагов, они всегда были против Израиля, они всегда, их задача и цель была истреблять тот плод, который Бог хотел делать среди народа Божьего. Сразу, когда было сеяно, пришли эти истребляющие и съели плод народа Божьего. А сейчас Бог вас трубит в трубу на Сионе. Объявите пост. Назначьте пост и объявьте торжественное собрание. И соберите народ. И если вы так поступаете, то после этого звучит обетование Слова Божьего. Я вам воздам. Я компенсирую. Я воздам. Вам, я воздам, я компенсирую вам за те годы, которые пожирали саранча, червы, жуки и гусеница. И до сытости будете есть. И наполняются гумна. Наполняются гумна хлебом. Наполняются гумна хлебом, Словом Божьим. Они наполняются. И переполняться подточили виноградным соком и елеем. И из-за силы помазания. И сегодня все иго разрушаются. Бог обещает: я воздам вам, и я вам компенсирую, и мой народ не будет посрамиться, потому что все народы будут знать, что он будет среди своего народа. Ибо слава его, она воссияет над ними. И он обещал послать осенний дождь, поздний и ранний дождь. И Бог, он и сегодня подтверждает слово свое. Осенний дождь. Бог обещал, что я вам компенсирую. Вы отвечайте на этот Божий призыв. Если да, то он воздаст за все те годы, которые истребляли истребляющие. Братья и сестры, давайте помолимся, чтобы Божье благословение сошло на нас. Yes, what?
сгущаются тучи над землею, и ныне важно, чтобы молитва неслась в небо о том, чтобы были высланы работники на Ниву, дабы были мужья, которые бы стояли в совете моем, говорит Господь, дабы передавалась воля на землю. И так мало сегодня об том люди ревнуют, так мало заботятся о том, кременус келбери глормена, и так не заматывай себя, покрывало религиозности, но одевайся одежды белоснежные, одежды праведности, ибо рог мой, он протянут, и я готов вылить этот елей на головы тех. И ныне задается вопросом земля, кого нам послать, задается вопросом небо, кто ответит, пойду я, ребеды скербели гиту кламена, и что ныне говорит сердце твое, если камни на дороге твоей и ноги твои спотыкаются, то есть путь истина и жизнь, ты можешь стать на мой путь, ибо многие ходят человеческими путями, углубились в разные колодцы, которые несут воды, но они не имеют жизни. Как важно откопать колодец живой воды, дабы сердце твое оно восторжествовало, и ты мог набрать мехи. Для многих ожидает пустыня, и как важно взять у мехи воды, иметь ведение, ибо многие пали костями только через то, что водились своими человеческими миражами. Итак, воспрянь, народ мой, припоясывайся истиною, открывай свое сердце отверстием к небесам, ибо пролю обилием дождя, я пройду по станам и народам, по племенам, и заговорят кремени гелту глормена, и услышишь разные вещи, ибо эти истории сколыхнут и тех, ходящих во мраке, ибо я Господь и милосердие мое, оно над народом моим. Если дрожат колени, если сердце твое дрожит перед завтрашним днем, сокройся в крылья мои, там безопасно. Ирбедус киберелайду штолмена, если сегодня ремену кербалаваду стомен, ты не довольствуйся жизнью, то посмотри, ты ни один день не оставался без хлеба. Я даю духовную пищу и пропитание плотское, для того, чтобы не роптала гремерегламен душа твоя, для того, чтобы не стонала земля. Легер малайсу кибереглом, и многие стараются выйти как в историю христианства, но это не то. Где дух Господень, там свобода. И регума настал берегломена, не запинайте рек, которые направляются, ибо полноводье будет обильное, аминь. Если ты не схочешь, я подниму тех, кто у дороги, которые отвержены обществом, ибо Дух Святой идет по изгородям, а ныне сторожа, она должна стоять на мурах, она должна трезвиться, аминь, и слово твое, оно должно выходить из уст твоих, как передано мною, ибо часто люди малодушествуют, изрекают разные речи, но не по воле моей, и так важно быть чутким голосу, дабы из внутрин твоей вытекали реки воды живой, аминь, аминь. Иисус, ты знаешь, я говорил сегодня твоей церкви то слово, которое ты мне дал говорить. Я, Иисус, молюсь о том, Господь, чтобы твой народ вникал твоему голосу, обратился к тебе, Господь Иисус, всем сердцем своим, чтобы ты снова сокрушал твои глиняные сосуды, чтобы ты снова исполнял Духом Святым и огнем, чтобы ты снова простер твою могущественную руку народу твоему, чтобы ты исцелял и освободил народ твой.
приготовил нас, чтобы встретиться с Тобою, Господь. Благослови, Господь, всех служителей Твоих в этой стране. Благослови, Господь, чтобы они вернулись к Тебе, Иисус. Господь, даруй народу милость поститься, приблизиться к Тебе. И благодарим Иисуса, что слава Твоя, она еще воссияет. Господь, мы благодарим, что Ты еще прославляешь народ, дом славы Твоей. И народ Твой никогда не посрамится. Иисус, я прошу, Господь, дай народу услышать и принимать это слово. Благослови церковь Твою здесь. Благодарим, Отец, во имя Иисуса Христа. Ви знаєте, я дивлюсь, брати і сестри, і пригадалась мені одна історія. Як в одному місці довгий час не було дощу, і всі церкви зібралися молитися, щоб Господь післав дощ. І я дивлюся, одна дівчинка приходить з зонтиком. Кажуть, а чого це ти прийшла з зонтиком? Тож дощу ж немає, а вона каже, тож помолимося, і буде дощ. То я здивувався, що ви всі так запаслись зонтиками. Мали віру на дощ. Слухаємо пісню. Жизни шагать, ты много успел повидать, дань моде успел ты отдать, но только ее не догнать. Успел ты поесть и попить, успел ты губить и любить, успел ты кумиром побыть, но душу не смог насытить ты ничем и никак. И в лоб, как батрак, заломанный грош, за престижную ложь ты себя продаешь. Неужели приятно тебе каждый день в суетной кутерьме, поднимаясь в фальшивой мечте, падать в ногу из греха? Ты постоя глянись назад, где сияет Эдемский сад, где как другу Христос тебе рад, ожидает тебя. Слава Богу! Ви знаєте, ми приїхали з Чернівців і так зрозуміли, що далі на Рівненщині дощ благословенний. Алілуя! Слава Ісусу! З Божою помощю я хочу трошки сказати про нас. Ми їдемо по школах, по сирітських домах і на стадіони, в ресторани, там, де десь просять, де не просять нас. І одну пісню я так почув, як брат Вадим співав, ми були в одному школі, там було десь 500 дітей, і ми, вчителі, не могли заспокоїти. І брат Вадим каже, я буду ще спіти про маму. І коли він заспівав про маму пісню, дивився, діти заспокоїлися. Брати і сестри, батьки наші, хто не просив прощення у батьків своїх, попросіть прощення, вони нас народили. І це зараз буде пісня, вона вам сама скаже про себе, ця пісня, це про маму. Нехай Господь благословить. Мама, первый усталый с любовью взгляд на лице твоем. И первое слово ты скоро изучишь его. Первая улыбка, тающая много скорбей. И первая песня, и первый ее поцелуй. И первый учитель, и первое слово.
на руках держит тебя, это есть мать твоя. Маму всегда мы желаем иметь рядом в трудных часах. Единственная, у которой еще можно ласку найти. Труд и тепло, и охрана. Есть мама в ночной поздний час. Тревожные ночи прожила, чтоб ласково было для нас. Свята Євангелія Марка у 8 розділі каже такими словами: «Бо хто посоромиться мене і слів моїх у цьому роді прилюбному та грішному, то посоромиться і Син Людський, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами». І друге місце, яке було пам'ятним для кожного з нас, той прекрасний день, я читаю об'явлення Іоанна Богослова у 1 розділі такими словами: «Ось він іде з хмарами, і побачить його всяке око, і ті, що прокололи його, і заридають перед ним всі племена земні, так і амінь. Я є Альфа і Омега, початок і кінець, говорить Господь, котрий є і був, і має прийти Вседержитель». Слава Богу, дорогі брати і сестри! Що можна додати, що можна відкинути, що можна скоригувати нашим розумом чи нашими зусиллями? Я дивлюся на сьогоднішнє служіння, і не мов би так перед очами, знаєте, як історія отої церкви. Затишя, радість, спекота, дощ. І одне за одним приходить і відходить, але церква Христова остається вірна для Господа. Слава Богу! Сьогодні ми мали гарні столи на цьому місці. І лише лінивий не міг спожити ту прекрасну споживу, яку Бог приготував для кожного із нас. Я дуже так запам'ятав збожі зібрання, особливо кувшини і відро з водою. Я пам'ятаю, що тими відрами все передають, туди передають, носять і носять. Сьогодні ніхто пить не хоче, ні один стакан не налив. Але, брати мої сестри, хто спраглий духом, хто сьогодні хотів мати поживу, я думаю, що сьогодні і пив, і їв на цьому місці. Амінь. Я дивився на сестру нашу, яка святкувала. Сам собі думав, і думаю, тільки Бог міг зробити оце. Якби їй тоді сказали, ти будеш жінкою служителя, ти будеш мати дітей, це, напевне, було б дуже для неї незрозумілим. Коли брат Румун заспівав за ту сироту, ви знаєте, я не міг стриматися, бо сирицький хліб я з'їв повністю. Я знаю, що він не солодкий, а дуже гіркий. Я дивився, як багатьох із вас, старших і молодших, заридали. Коли заспіли знову псалом подяки для Господа, коли нали євангельське слово, хтось посміхався, хтось витирав сльози. Але коли брат говорив «Слава Богу», одним тисячним голосом крикнули «Слава тобі, Господь!». Любі мої брати і сестри, ми не голодні і не голі. Духовно ми наїдані, напитані, і ми не сироти, тому що наш батько є з нами. І тому ми тисячним голосом знову кажемо «Слава Богу!». Алілуя Ісусу Христу! Для чого ми сьогодні в збужі? Для чого ми сьогодні на цьому подвір'ї? Для чого ми сьогодні чуємо і бачимо? А я хочу сказати, що це все зробила рука Господня. Вона припровадила тебе сюди з далеких міст, з других областей і країв. Чому? Тому щоб ти сьогодні напитав свою душу. Ми сьогодні маємо багато молитовних будинків, маємо багато церквів, маємо багато радіопередач, телепередач і різних і газет, і журналів, але чогось часом бракує малого, але великого для душі. Чогось бракує того, коли можна отак разом помолитися і заридати. Помолитися і сказати «Слава тобі, Господи!» І того зібрання хватає на місяці, згадуєш і знову молишся і дякуєш Бога. Чому?
Давайте, брати і сестри, будемо відверті. Скільки ми, проповідники, сказали проповідів? Скільки раз ми повторалися в проповіді? Але скільки ми їх запам'ятали? Ну давайте будемо відвертими в той момент, коли одного разу Дух Святий заговорив до нас. Пройшли сотні днів, пройшли тижні, пройшли роки, але ми пам'ятаємо, як Господь одного разу сказав: «Сину мій, дитя моє». Недавно в мене був чоловік, він займав великі керівні партійні посади. І ось каже, коли все десь скінчилося, я був на служінні. Проповідували гарно, співали гарно, а я в душі сказав: абсурд. Хіба Бог бачить оці всіх тисяч? Хіба Бог бачить і чує оцих, що вони кричать і, каже, голосно говорять? І в той момент, каже, підійшла молода дівчина до мене, простягнула руку і каже: син мій, так каже тобі Господь, не тільки їхні молитви, а й твоє життя я бачу. І тоді, коли ти був на лаві підсудних, то я зберігав тебе, щоб сьогодні ти прийшов до покаяння. Каже, мої ноги підкосилися, я чуть не впав. Я зробив великий прорахунок у 80-х роках, і мене судили показовим судом. І тільки Бог міг зберегти мене. І я, каже, згадав, коли я це послухав, я зрозумів, що Бог даже бачить ту землю, на котрій ми стоїмо, знімаю, був я, бо земля свята. Я впав на коліна і сказав: ти всемогутній Господь, і він є тут, алілюя. У нас цього немає істукана, у нас немає фігури чи іконостасії, але ми зібралися в ім'я того, який живий у віки віків, і ось він іде, браті і сестри. І як би там не було погода, негода, але ми приближаємося до дня, коли наші очі, не очі другого, побачать царя у славі його. Він є сильний Бог, я і ти побачимо його. Але з чим ми будемо зустрічати його? Як відкриється наше серце? Як ми скажемо: ось той Господь, на котрого я уповала чи уповав, любий друже? Це не казка, то є правда і жива правда. Чи приготовлений ти зустрічати Господа Бога твого? Я прочитав сьогодні записку із цих тисяч. Я покаялася тоді і тоді в Березному. Я прийняла Господа, але робота, суспільство і тримання в суспільстві тримає мене. Друже, а я знаю оцю сестру, яка сьогодні святкувала, не тримає нічого, бо кожен з нас узяв у свої обіймі руки Син Божий Ісус Христос. Ми маємо роботи, ми маємо достаток, ми маємо хати переживання, ми маємо автомобілі і діток, ми маємо все. Але, любі мої брати і сестри, та й не пленить серце нашого. Це Бог дав поетапно, але ми маємо саму крепшу жемчужину. Ми зустрілися з тим, хто дорогий понад усе, імення йому Ісус Христос. Хава Отче, Керман Аудес, і він є сьогодні серед нас. Людей віруючих уже сьогодні не обдуриш. З нами Бог, але якщо там сухо немає, скільки разки з нами Бог, але ми його не відчуваємо. Ну коли він прийшов на свято, то стало слышно, що він є серед народу, браті і сестри. Я розумію твердо, ми відчуваємо присутність Духа Святого. Ми будемо скоро йти до молитви. Зараз група Авен'єзер ще заспіває гарну пісню. А я хотів би, щоб ми задумалися, для чого, людино, я живу. Що буде в судний день? І що скажу, коли побачать мої очі? І побачать його очі? І зустрінеться в зір і в зір. Там не можна буде увильнути. Там не можна викрутитися. Там не можна сказати: не чув чи не бачив. Побачать його, всі побачать. А з чим його будуть зустрічать? Тому хай Господь благословить. Хай Бог відкриє наше серце ще раз для слухання. Можливо, не раз ви чули цю пісню, але я сьогодні хотів би, щоб Церква Христова побачила перемогу Духа Святого на цьому місці. Хай ця пісня буде зустріта молитвою вашою. Якщо вас ідуть сльози, ридайте перед Богом, радіючи в серці вашому. Якщо є пісня на устах, співайте, прославляючи того, хто дав для нас життя. Якщо ти ще не спасенний, задумайся. Послухай не тільки ушами своїми, але вухами серця свого. І хай Бог тебе благословить. Ми готуємо серце до молитви, тому хай лунає пісня, а ми задумаємося, що Дух Святий хоче сказати індивідуально тобі, сестро, тобі, мій брате, тобі, моя дитино, сину і донько. Я вірю, прийде судний день, тоді зберігайся.
хто знає цю пісню. Замовкне хор гучних пісень, і всюди скорбно й страшно буде. Страшно буде. Трява чорна землю криє, погасне сонце, згаснуть зорі, заграють сумно води моря, і вітер великий білий престол і сидячого на ньому, від лиця котрого втекли небо і земля, і не знайшлося місця для них. І побачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і книги були розкриті, і інша книга була розкрита, книга життя. І судилися мертві згідно з написаним у книгах, згідно з ділами своїми. Книжок на світ повіє, заграють ангели у труби, з могил устануть мертві люди. Все змовкне раптом, заніміє, з могил стануть мертві люди. Все змовкне раптом, заніміє. Я вірю, прийде судний день. Страшно буде, замовкне хор гучних пісень, і всюди скорбно й страшно буде. Ось іде він з хмарами, і побачить його всяке око, і ті, які прокололи його, і заридають перед ним всі племена земні. Він є Альфа і Омега, початок і кінець, перший і послідній. І не драно другого імення нам, любі мої брати і сестри, через котре належало би нам мати спасіння. Що проповідувати сьогодні тобі, дорога церква, тобі, дорогі брати і сестро? Адже наша західноукраїнська земля спроповідана вздовж впоперок. Радіо вимкни, там проповідь. Взяв газету, там євангельське слово. Що говорити? Навертайся краю до Господа, шукай лице Господнього, докіль є час. Учитель тут, як ніколи він близько і стукає в твоє й моє серце. Серце, як ніколи, він сьогодні милосердям повний наблизився до тебе і до мене. Сьогодні він не питає, ти баптист, православний, католик чи п'ятидесятник, але він сьогодні шукає тих, якими були записані на долонях його. І щоб сказати мир тобі, дорога душе, мир тобі, дорогий брате. Недавно ми мали служіння подібне. Ви знаєте, як завжди робили заклик, і потім була молитва, я прикликав молитися, молитися за дітей, які далекі в світі, сильна ревність була й молитва, плакав.
вечеряли, молилися, скінчилось зібрання. До мене підійшла уже середніх років жіночка, заридала, взяла руку, дивлячись в очі мої, вони були просто червоні від сліз. І каже: Валерій, а чому ви не покликали, щоб молитися за матерів наших? Я так подивився, кажу: а ти молишся? Так. А ти коли була в неї? Каже: ніколи. Кажу: чому? Мені було 2 місяці, коли вона викинула мене в жито. Вона підкинула чужим людям мене, і мене виростили чужі люди. І я все своє життя, 19 років, проклинала її. Але в 19 років я зустрілася з Господом. Я маю свою вже сім'ю, я вже маю достатньо років. І вона, заплакавши, каже: ой, як я хочу побачити свою маму, щоб сказати: мамо, прощаю тебе, і хочу обняти її у ніг Ісуса Христа. Ви знаєте, всі заридали, хто слухав, хто зробив це. Вона проклинала ту, яка викинула її, і, здається, можливо, людською міркою правильно зробила. Але Божа любов нас об'єднала в одну сім'ю, в одну спільноту. Вчорашні вороги сьогодні обнімаються і плачуть. Вчорашні наркомани сьогодні благовіствують мир. Вчорашні той п'яниця сьогодні співає во славу Господа. Хто це зробив? Ісус із Назарету. Це не зробив революційний центр. Це не зробила людина. Це зробив Син Божий, Ісус Христос. Давайте ми, віруючи в Нього, що Він є серед нас, у своїй молитві підемо до Нього. Молимося, віруючи в те, що Він є з нами. Учителю, я вірую, що Ти є з нами. І знаю, що Ти звершиш свою роботу, яку звершаєш уже 1000 років для спасіння наших душ. Алілюя тобі, Рамена Геспарауден. Друже, вони не п'яні. Це твої батьки, це матері наші, це браття і сестри, це церква. Але вони сьогодні кличуть туди, звідки приходить поміч. Вони всі йдуть у молитві на Голгофу. Вони йдуть до Голгофського хреста і до Голгофської жертви. Вони йдуть туди, де сонце зупинило хід свій і потемніло. Вони йдуть туди, де зупинка була, і останнє слово звершилося. Звершилося твоє і моє спасіння. Звершилося, учитель тут. Ми спиняємо у півголоса свою молитву, хоч не опускаємо його. Голгофо, чому ми тут? Голгофо, чому ми рідні, близькі стали? Чому оздоровлюєш, рятуєш? Любов'ю вічною я полюбив тебе, каже Господь, і простер своє благовоління. Хто б ти не був, учитель сьогодні є серед нас, і він хоче дати мир тобі. Він бачить, що ти, ота є драхма загублена, і він вимитував оту кімнату, щоб знайти тебе, і щоби сьогодні ти, радіючи, міг сказати: я в скарбниці Господній. Ти та сота вівця, яка згубилася, і сьогодні той добрий пастух Ісус Христос на цьому місці знайшов тебе і хоче нести до отари своєї і сказати: мир тобі втомлений, мир тобі стружена. Я ніколи не можу, не кожу нікому можу йти до молитви, не подивившись на Голгофу, на його рани. Там було визволення наше, там було примирення наше. 2 руки за спасіння наш він прийняв на Голгофський хрест. І щоб ті руки не впали, їх прибили римськими цвяхами. Ті ноги, вони були прибиті римськими цвяхами. Але якби пильно подивитися, то не цвяхи його тримали, а твій і мій гріх, твоє і моє беззаконня. Ти соромишся сьогодні його, тому що робота, положення в сім'ї, положення в суспільстві, а він не посоромився покинути небо, а він не посоромився піти на ганебну смерть, прокляти, вісячи на дереві. Він не посоромився сьогодні прийти на це прекрасне місце, прийти сюди у збуж і привести тебе і сказати: мир тобі. Дивися, 2 руки його прибиті, вони сильно тримають всю землю любов'ю своєю. Взір його сьогодні дивиться на тебе. 2 руки він віддав за тебе і за мене. Друже, якщо сьогодні є ти на цьому місці, ще не примирений з Богом, якщо сьогодні ти хотів би віддати своє життя в руки Ісуса, можливо, твої батьки віруючі, а ти, можливо, перший, другий раз ти в зібранні, сьогодні Дух Святий торкається тебе і
каже: прийди до мене, такий, як є, і я дам спокій душі твоїй. Дві руки він підняв на Голгофі, дві руки він простягнув любов'ю вічною, полюбивши вселенну, показав свою любов до нас. Якщо ти любиш Ісуса, якщо ти в цю хвилину хотів би примиритися з небом, з Господом, не стидаючись, дивися, сонце було і зникло, дощ пішов, не мав би неба сльози, і знову сонце виглядає. Я люблю тебе, каже Господь у цьому, я чую молитву твою, народе, я зберігаю тебе і благословляю, але за одного грішника каючися, сьогодні небо буде радіти, сьогодні ангели воспівають за одного того, хто прийде в обітьми Ісуса Христа. Учитель тут, і він робить свою працю, дві руки він підняв за нас. Якщо ти хочеш каятися, якщо ти хочеш служити Богові, церква готова молитися за тебе. Якщо я такий, хто хоче віддати своє серце в руки Ісуса Христа, підніміть вашу руку перед небом і будемо молитися. Бачу ваші руки, бачу. Будь ласка, не стидаючись, високо піднімай свою руку. Ото рука моя, Господь, а під рукою серце моє. Забери мою руку, забери моє серце, життя моє забери. Хто підняв руку або не підняв, але каєтеся в гріхах під час молитви, будь ласка, проходьте сюди ближче, наперед до кафедри, і ми будемо дякувати Бога. Хай Господь благословить кожного із нас. Ми молимося. Будь ласка, хто підняв руку, тримайте руку і проходьте. А ви бачите, зробіть коридори і пропускайте їх. Молимося. Учителю, я все розказував за любов твою. Мої браття оспівали за любов твою. Браття говорили за любов твою. І ця любов є видна. Подивися, учителю, вони піднімають руки. Вони піднімають руки свої і йдуть до тебе, Господи. Проходьте, будь ласка. Я не кличу вас в політику. Я не кличу вас в партії чи в рухи. Я кличу вас до Голгофи. Я не заставляю, вони падають на коліна. На сиру землю вони падають на коліна, ридаючи перед Богом любов'ю вічною. Я кажу: Господь полюбив тебе і простер своє благовоління. Його благовоління сьогодні простерте до нас. Його благовоління простерте до України. Його благовоління простерте до твого і до мого серця. Хто ще хоче служити Богові? Уже вони стоять і плачуть. Будь ласка, піднімайте руку і вас пропустять. Будь ласка, не стидаючись. Сину, ти йдеш в обійми Христа. І сьогоднішній недільний час у збужі, ти запам'ятаєш все своє життя. Пропустіть його, будь ласка. Ходи сюди, брате, тебе кличе Господь, а ти стоїш в гордині, і ти чи не йти, не йти, а бігти тобі треба. Учитель тут, він кличе тебе. Учитель тут і каже: любов'ю і вічною люблю тебе, і жду тебе, ребене гіспараудин, а в очі ребене чаудес. Церква дорога, давайте ми розстанемо молитві до Господа, щоб всякі пекельні сили вони відступили, а перемога Господа вона приходила. Вони йдуть, ідуть до Ісуса Христа. Ти там далеко, ти, можливо, геть там на вулиці, але сьогодні твоє ім'я хоче записати Ісус, записати в книгу життя і дати вічність ремонту з кремене. Де ти, мій друже? Де ти, моя мамо? Де ти, мій батько? Брате і сестро моя, де ти є? Сину і донько, тебе жде Господь. Знову двох, третій знову йде. Вони йдуть до Ісуса Христа з Назарету. Я дивлюсь, як заливаюся сльозима, але сказую же я вам, що так буде болі радості про одного грішника, який кається, ніж про 99 праведних, які не мають нужди у покаянні. Або отче, Господь Ісус є на цьому місці, браті і сестри. Дух Святий, він робить свою роботу. І я би хотів, щоб ми повністю віддалися в руки Господні. Давайте усилимо молитву, браті і сестри. Хай перемога Господня до кінця звершується у цьому зібранні. Пропускайте, він підняв руку, йде до Ісуса. Ісус не постарався дві руки віддати. Подивися, земле, усе, що маю, віддаю. Дві руки на Голгофському хресті. А я прошу вас, во ім'я Ісуса, підніміть вашу руку. Хто ще хотів би привернутися до Господа? Хто ще хотів би йти в покаянні? Хто ще хотів би мати перемогу у ніг Ісуса Христа? Учитель тут, і він кличе тебе. А ваче, Дух Святого Бога, ребене чаудес кременту. Алілуя тобі, Господи.
Господь, слава тобі, владико, ми благословляємо твоє ім'я святе, ми подяку тобі складаємо, Ава Отче, Галілюя, Галілюя. Учитель тут, він не пішов, велика боротьба опанувала твоє серце, стихла молитва. Не досі ми розійдемося з цього благословенного місця. Плачучи, прийдеш додому і скажеш, чому? Чому я не вийшла? Чому я не склонив свої коліна перед царем царів? Чому? Вчитель тут. Я хотів закінчувати молитвою це зібрання. Але Дух Святий каже, є ще душа на цьому місці, яку я сильно торкаю серця. І велика боротьба. Не раз думка про самогубство приходила. Сімейні чвари, поневіряння. Дорогий брат і сестро, учитель не пішов. Він не оставить при дорозі. Він не священник, який спішить на службу. Не левіт, який хоче йти просто. Не той, хто пробігає і проходить. Він добрий самарянин на цьому місці. Знову приходять люди до Господа. Можливо, це той остаток Ізраїлю, якого кличе Господь. Можливо, це той, хто останній раз чує євангельське слово, як було духом сказано святим. Не буде все, що знову будемо разом. Не буде все, що спів почуєш і псалми. О, заридаєш 29 душ, а де ти 30-та душа? Де ти 30-та доля, яку так ніжно зараз кличе Господь? Кого ще торкається Дух Святий? Де той, за кого говорить Дух Святий? Хто ще хоче віддатися в руки Христа? Я бачу тебе, ходи сюди. Піднімай свою руку перед небом високо. Пауза була для тебе. 30-та йде, ридаючи. А 31-ша доля, де ти є? А 31-ше серце, де ти є? А 31-ша доля втомлена, зморена. Де ти є? Любов'ю вічно я полюбив тебе. І ось скоро йду на хмарах, і побачать усі, заридають перед ним. Заплачуть перед ним, всі заплачуть. А з чим його будуть зустрічати? І гірко тоді всі заплачуть, що кажуть, Бога нема. Сьогодні учитель з нами. Я не знаю, де ти, дорога душе, але я відчуваю вігнія того тихого вітру, який пішов рядами цими. І ще когось кличе. Вони плачуть, бо вони радіють. А ти 10, 15, 30, 40 років віруючи, ти маєш проблему, ти маєш нужду, ти маєш тягар, і тобі є трудно. Приходить прекрасна хвиля благодаті, і ти радієш, але вона входить, і ти остаєшся знову сам на сам. Друзі, я роблю заклик сьогодні для церкви. Хто нуждається, щоб сьогодні церква понесла вас в руках молитви? Хто сьогодні той жертівник рушив? В кого сьогодні, як Дух Святий казав, вогонь уже не горить так, як учора чи третього дня? Немає, немає без виходу, є вихід. Учитель тут, браття і сестри. І він привів не тільки на покаяння, оздоровлення, а він хоче дати мир для твоєї душі. Він хоче сьогодні, щоб огонь, який запалюється в цьому зібранні, ти поніс у свою домівку, у свою церкву. І там і була радість, люди йдуть на покаяння. Я хотів би звернутися там, де ви стоїте. Перед вами є Господь. Хто нуждається сьогодні? Кого той жертвенник рушився? Кої проблеми сердечні, домашні? Хто хотів би, щоб церква молилася до нього, за нього? Щоб Господь умилися, якщо є такі? Підніміть вашу руку. Молимося. Господи, владико, алілуя тобі, Рамена. Молиться церква. Ти бачиш, владико, ці руки підняті. Це наші браття і сестри, Господи. Алілуя, Рамена, Геска, Рамена. Ревно молимося до Господа. Алілуя, ревене чауде, ревене геска, рамена, удере мялто. Алілуя, тебе ревене чаду, рамене. Кір малай, наша бата, ревене геска, рамена, удере мялто. Алілуя, тебе ревене чагаду, рамена, вера, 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 вера. Алілуя, Боже, хосний серед народу Твого. Твої духовні проблеми, Боже, являй Твою милость. Алілуя, алілуя, ревене гату, рамена, і ревене геска, Алілуя, тебе ревене гаду, рамена, і де скраванто, кір мене у дрібі літання, алілуя, ревене жаги, скарамене, благословенно ім'я Твоє, на руках молитви несемо, братів і сестер, до Тебе, яви Твою милость, Господи, хай
сьогодні благодаті Божої, які запали в цьому зібрані в серцях наших. Ми понесемо в домі наші, у церкви наші. Алілуя! Алілуя! Невелика дура Маралайдера, велика скарамене! Господи, там на дорозі! Торкнися, і Господи, владикора велика скарамене! Торкнися, благодаттю Твої, Господи! Ми дякуємо Тобі, Рамалту скарамене! О, хвала Тобі, Господь! Алілуя! Авочі, невелика дура Маралайдера, біде! Кірмана, у дурі біде скарамене! Авочі, слава Тобі! Дякую за покаяння, яке Ти дав, Господи! Надалі благослови кожного із нас! Ми діти Твої, ми стружденні, Господи, мандрами земними, Господи, але ми справлені правди Твоєї. Хто зрозуміє нас, чому ми разом тут, чому ми плачемо, чому ми радіємо? Тому що, Господи, ми вкусили, який Ти є добрий. Ми вкусили благодать Твою і дякуємо Тобі, що вона не угасає, Господи. Дякуємо за це джерело, з якого можемо пити. Слава Тобі! Надалі благослови, Ава Отче. Керманаю, до невінники спараден. Благослови кожного брата і сестру. Все те ми поручаємо в руки Твої і славимо Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Посреди моря, шторм на море начался тогда. По волнам ветер ладью бросает, а Иисус спокойно отдыхает. Сестри, брати, у нас ще будуть молитви. Я дивлюсь, четверта година вже, чуєте, втікає. Ніхто не замок. Ну, дяка Богові, ви знаєте, мені брати казали, хоч у нас і брати сьогодні не ходили вже з пов'язками, а то було ті минуле служіння, десь там лежать, десь там своїми справами займаються. Сьогодні там ніхто не лежить, дяка Богу. Чуєте, всі тут. Мусили згуртуватися, щоб десь там не розсипалися. Якось потрібно Господу згуртувати, щоб тут слухали уважно. То дяка Богу, Бог це зробив. Ви знаєте, тут є дуже багато записок. Я перечитав, навіть є досить такі, знаєте, потрясаючі. І я не маю часу
І то займе багато часу їх перечитати, хоч деякі, навіть я повідкладав їх. Прочитав навіть одну записку, одна жіночка пише: «Слухайте, я 5 суток їхала, щоб сюди попасти на служіння з Казахстану, і я дякую Богові», і просить помолитися. Підходять до мене: «Слухайте, лікарі відмовились, уже нічого не можуть зробити, рак. Але для Господа, слухайте, що рак, а що чи рак, то одне. Його слово, і ти здоровий. Амінь». Дуже багато записок пишуть: «Я хочу подякувати, Бог мені очі минулого служіння відкрив». Другий пишуть, що Бог на раки зцілив. Дуже багато таких різних записок. Подяки Богові, що Бог являє свою славу. Алілуя! Ми ще будемо молитися. Дорогі брати та сестри, дороге собрання, я хотів би разом з вами ще раз сказати: слава Богу! З нами є Господь Духом Святим. Читаю слово Господнє, ми наближаємося до молитви. Перша книга Самоїлова. Тридцятий розділ, і з третього вірша читаю. «І прийшов Давид та його люди до того міста, а воно спалене огнем. А їхні жінки та сини їхні та їхні дочки забрані в неволю. І підніс Давид та народ, що з ним свій голос, і плакали, аж поки не стало їм сили плакати. І було Давидові дуже гірко, бо народ говорив, щоб його вкаменувати, бо засмутилася душа всього народу. Кожен обурився за синів своїх та за дочок своїх. Та Давид зміцнився надією на Господа. І сказав Давид до священика Євіатара, Ахімелехового сина: принеси до мене ефода. І Євіатар приніс ефода до Давида. І запитав Давид Господа, говорячи: чи гнатися мені за тією ордою, чи дожену її? А він відказав: женися, бо конче доженеш і визволиш. Слава Богу! Слава. Читаю ще із Нового Заповіту. Євангелія від Святого Луки, написано 8 розділ. І 49-го вірша: «Як він ще промовляв, приходить ось старшини, від старшини синагоги один та й говорить: дочка твоя вмерла, не турбуй же вчителя. Ісус же, почувши, йому відповів: не лякайся, тільки віруй, і буде спасена вона». Алілуя Богу нашому! Браті і сестри, ми сьогодні вже на цьому місці багато чули Слова Божого. Написано: віра від слухання, а слухання від Слова Господнього. І я знаю, що в багатьох серцях вже є віра, що зараз Господь торкнеться і болячка покине тіло. Алілуя! Тому що Бог наш, він є живий Бог. І ми сьогодні є свідками того, сотні тисячі людей свідкують про себе, як Господь явив милість до них. Сьогодні зі мною приїхав служитель з Кривого Рогу, не хватило часу. Він також має свідоцтво, як Господь його уздоровив, як Господь уздоровив його дітей після аварії. Тому що наш Господь, він є вчора, сьогодні і повіки є той самий. Хвала йому! Я читав 2 місця із Слова Божого. Давид прийшов, і, здається, спізнився Давид, але Бог не спізнився. Місто Секелах спалене, сини і дочки забрані в полон, жінки, сім'ї, немає нічого, пусте місце. І Давида хочуть побити камінням, доцарювався, докерувався. Але він, написано, плакав. Плакав Давид, і плакали люди, аж поки хватило їм сили. А пізніше написано: Давид укріпився надією на Господа. Алілуя! Можливо, сьогодні не маєш надії на людей. Можливо, сьогодні не маєш надії на лікарів. Але є сьогодні лікар над лікарями. Ім'я йому Ісус Христос з Назарету. Він є Духом Святим, є тут. І він вже почав свою працю. Хай прославиться ім'я його. І каже до священика: принеси мені ефод.
І коли принес свою пор, то ви попрошаю Господа, чи йти мені, чи я дожену цю орду, цей полк. А Господь відповідає йому і каже: біжи, бо доженеш і визволиш. Господь не спізняється, людина може спізнитися, а Господь приходить часно. І Бог є велику милість, і ті сини і дочки, які були в полоні вже, захвачені, написано їх... Вони не вмерли, їх, вони не загинули, але живими їх забрали в полон. І вони були назад повернуті на свою землю. І прославилося ім'я Господа. Я читав місце із Нового Заповіту, де прийшов одного разу цей Яїр до Ісуса Христа. І каже: учителю, зайди в дім мій, тому що одна єдина дочка, вона є хвора при смерті, зайди і допоможи. Ісус наблизився до дому Яїра, але знаємо, що сталося по дорозі. Жінка, яка була хвора 12 років, вона положила в серці своєму притулитися до Ісуса Христа, тому що вже все витратила, всякі кошти, які мала, і прийшла ще в гірше положення і в гірший стан. Яїр стоїть, можливо, і думає: учителю, чому ти не спішиш? Йому кожна хвилина, можливо, годиною стає, тому що дочка там при смерті, а Ісус ніби не спішить. Браті і сестри, я хочу сказати, що Бог ніколи не спішить і ніколи не спізнюється. Алілуя йому! Він приходить часно, хай прославиться ім'я Господнє. І коли ще тут розмова з жінкою тією, приходять з того дому до Яїра. Найбільше випробування, напевно, життя, чого бути не може. Не турбуй учителя, вже пізно кликати його додому твого. Немає вже твоєї дочки, і померла. Але Ісус побачив його страждане серце і каже до нього, озираючись: не лякайся, тільки віруй, і буде врятована. Алілуя! Останнє слово сказав начальник життя, останнє слово сказав Син Божий. І не знаємо, що сталося. Зайшов він той дім, і дівча піднялося. Ця дівчина піднялася, стала живою, стала здоровою, тому що сила Воскресіння зайшла в той дім, сила Божа наповнила, і прославилося ім'я Господнє. Браття і сестри, Ісус Христос той самий сьогодні зможе. Алілуя йому! Я відчуваю присутність Господню, як хмара Господня зупинилася над місцем своїм. Зараз торкнеться він до твого серця, зараз торкнеться він до тіла твого. Він бачить твою проблему, він бачить хворобу серця, він бачить інші проблеми, він бачить, що ноги твої болять, він знає всі твої болячки і недуги. Він сьогодні є живий Бог, він прийшов врятувати тебе і дати милість для тебе. Можливо, хтось скаже: не турбуй учителя. Можливо, хтось скаже: вже пізно. Можливо, четверта стадія: вже пізно, не турбуй учителя. А я кажу тобі: клич його, він є тут. Клич його, чуєш? Торкайся до краю листя його, тому що сила і сіла є на місці цьому. Алілуя Богу нашому. Браті і сестри, ми йдемо до молитви. Я хочу вже молитися. Я хочу, хай діє вже Дух Святий. Я не можу жити більше сказати, хай він говорить. Ми знаємо Бога живого. Він є воскресший, він є сильний Бог. Хто є хворий в цей момент і має віру, піднімайте руку во ім'я Господа перед Отцем Божим. Алілуя! Вище піднімайте, вище! А сила Господня все сходить! А Господь вже торкається! Чуєш? Тебе вже торкнувся Господь, прославляє ім'я Боже! Постай славу Всевишньому! Тому що там ляжка за хвороба покидає тіло твоє! Бо ім'я Ісуса Христа! Ризь його на місці собор! Торкайся в цей час! Торкайся дуже! Мама
Браті і сестри, я хотів би, щоб ми відчули серце, неформально, сказали «Слава Богу!» І зцілення продовжується. Написано в Біблії, в російському перекладі, «І зцілення твоє возросте». Божа праця почалася. А він є Альфа і Омега, він початок і кінець. Якщо він почав, він довершить. Посеред дороги не лише тебе. Довіться Богу і во ім'я Ісуса протистої всяким сумнівом і невір'ю. Тому що ворог він ходить як лев рікаючий. Але наш Бог, він переміг, слава йому. Яка його перемога буде в твоєму тілі, в твоїй душі, в твоєму дусі. Браті і сестри, я знаю, що у вас вдома багато є отих переживань. Можливо, хтось залишився хворий на ліжку в вашій домівці. І ви прийшли сьогодні, і немов як та дівчинка маленька, розказували Богові, що він зайшов до вашої домівки і зцілив вашу маму, ваших батьків, ваших братів і сестер, вашу родину. Багато записок сьогодні, деякі перечитували брати-служителі. Знає Господь, ще ти не писав, а Бог вже знає. Ми будемо зараз молитися, брати-служителі. Візьмуть на руки оті записки, оті пов'язки, оті платочки, а ми піднесемо молитву до Господа, щоб Бог явив милість. Тут одна сестра з Кременця приїхала, і вона є хвора, а тут їй стало погано, і вона є в кухні, дуже хотіла поїхати вперше тут, а здоров'я немає, помолимося за неї, якщо можна ще тут. Помолимося, щоб там, де вона зараз є, там, де вона сидить, сила Господня навідала її і прославилося ім'я Ісуса Христа. Він є Бог живий. Друзі мої, я думаю, у нас є віра, правда так? Не треба нас переконувати, не треба нас просити, як то важно помолитися за ближніх, за потреби народу Божого. Ми йдемо зараз молитві до Господа. Братя вже взяли на руки і несемо ті потреби перед лице Господнє. Він зайде в твою домівку. Дорогі брати та сестри, помоліться, будь ласка, щиро просимо, у нас вже багато років немає дітей, щоб нам Господь послав свій подарунок. Щиро дякуємо вас і Господа, віримо в молитву церкви. І не одна така записка. Дорога церква Христова, помоліться за Василя, який є з нами. Лікарі в Луцьку і Києві сказали, що не можуть помогти нічим. Бо метастази розійшлися по всьому тілу, але Бог все може. Амінь. Браті і сестри, була у нас записочка за сина Богданчика. Я так теж краєм ока побачив, який має 7 років і не може ходити. І дитина просто слабне, слабне і слабне. Ми помолимося, щоб Господь і явив милість над цією дитиною. Є сильний Бог. Дорога дружино, можливо, на сьогоднішній день в тебе є така сама скорбота. Може, в вашій домівці довші роки немає діточок, вашій сім'ї. Ми сьогодні будемо йти до Господа. Не одне свідоцтво ми чули, і сьогодні ми чули. Сестра Лада свідкувала, що Бог дав дітей. Слава Ісусу! Він є той самий. Дорівся Богові! І Господь явить милість і дасть прекрасний подарок для вашої сім'ї. За ті всі потреби, записки. Ми несемо молитву перед лице Господнє з вірою. Амінь. Молимося. Аллилуйя! И тут зараз кожне слово!
які сьогодні, можливо, розуміли ущерби. Ти вернув цей момент для Давида, цю втрату велику. Сьогодні ти є той самий. Може, у когось ворог обікрав, і він сьогодні стоїть роздягнений, немов блудний син. Господі, поповерни назад, Боже, те, що втрачене, і нехай з кожне серце прославить, і якоє святе. Ти є Бог наш, а ми твої діти. Вся слава і честь, хай буде тобі за почуту молитву, за руки, які сьогодні опущені для благословіння і оздоровлення. За все ми тобі щиро дякуємо, Господи, за служення, Боже, в цьому році останнє під відкритим небом. Але ми віримо, коли ти продовжиш життя, ти даси ще можливість твоїм дітям збиратися в ім'я твоє. Славу і честь тобі складає наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Пристальних горожан шел прокаженный, закутавшись плотно, в сердце теплился план. Кто-то сказал, на прошлой неделе в город пришел Иисус. Он называет себя Мессией, гонит болезни прочь. Опасность грозит, если люди узнают, будет камнями побит. Древний закон ему запрещает в город проказу носить. Но жить во рту среди прокаженных больше не в силах нести. Единственный шанс получить исцеление — Иисуса Мессию найти. О, Мессия, о, Мессия, помоги. О, Мессия, о, Мессия, о, Мессия.